А що, друзі, вітаю я вас. У вас зараз субота, в мене теж. Треба себе тагнути. І щойно я пройшов прикордонний контроль. Біля... треба розганятися, бо я... Щоб достати слухавки, щоб був нормальний звук. Я сподіваюся, що айфоновський мікрофон знищує шуми мотору краще, ніж будь-який інший сетап. Всіх вітаю і сьогодні я хочу з вами провести спокійний релаксейшн ефір, тобто суботній, знаєте, щоб не напружуватися, поменше поганих емоцій. Все ж таки в майбутнє треба дивитися з оптимізмом, я думаю. І не треба піддаватися відчаю. Завжди є надія на краще. І ну, все залежить від нас, да, які ми робимо вибори. Мається на увазі на президентські вибори. Я знаю, ви всі зараз всі дуже втомилися від цього. Я сподіваюся, що мене нормально чутно. Чутно добре. Дякую. Бачите, не встиг спитати, як вже кажуть, що нормально. Прекрасно. Ну, що сталося? Пройшов я прикордонний контроль. Везу я три таких, якби, трансформаторні будочки з такими рогами і керамічними ізоляторами, які їдуть в три різних штатах. Три штучки мені поставили, за те, що вони дуже високі, їм потрібно було саме такий причеп, як в мене. Вони дуже легкі, їду на розслабоні, красень, да? Я її так і не назвав, але пропонували красень. Красень летить, аж рве копитами землю. Ну, він звик возити щось таке, там, я знаю, майже 40-тонне, а тут ці залізні ящики з цими ізоляторами важать 4 тонни всього. Всього 4 тонни. Для нього це як, я не знаю, взагалі нічого. Хочу з вами поспілкуватися спокійно. Трошки трусить зображення, я сподіваюся, що телефон буде його стабілізувати. Вітаю всіх. Хочу з вами порозмовляти. Поставлю зараз на круїз. Все, красень тепер сам буде обирати швидкість. Їду я в південному Техасі. Якщо ви хочете перевірити якогось шпигуна російського, який видає себе, наприклад, американця, то ви скажіть йому, як погода в горах Південного Техасу. І якщо він справжній американець, він вам відповість, що ніяких гор тут немає. Тут так звані plains, тобто пласка земля, прерії. Ну, досить зелено, до речі. Тут вологість вища, ніж в Аризоні. Тому тут купа-купа якихось дерев. Дерева-кущі, я їх називаю, незрозуміло. Ну, так більше, ніж кущі. Дерева, але вони такого кущевидного вигляду, якщо можна так сказати. Я знаю, що ви втомилися, тому я вирішив вас трошки розважити розмовами на не самі загострені теми. Ми всі чекаємо 21 квітня. Я в результаті впевнений. Я вірю в те, що люди більш добрі в серці завжди переможуть людей, які в серці більш злі. Так що будемо дивитися. Що в мене? Сюди, в Ларедо, я привозив старого крана. Я хочу вам все це розказувати, щоб ви це порівнювали і приблизно могли щось собі якби приміряти для, будемо сподіватися, майбутнього життя в Україні. Ви знаєте, що я є адвокатом саме
американського класичного капіталізму. Я мешкав в багатьох містах цієї планети. Ну, хіба що в Африці я тільки перебував короткостроково, але не мешкав там. Але я не бачив там ніяких таких дуже гарних умов, щоб мешкати. І в Азії. В Азії, наприклад, там Сінгапур, Японія, Китай я ніколи не був. Тому можу судити по цим країнам лише також само, як ви, з якихось посилань, з якоїсь інформації в мережах. Но в інших країнах я був і мешкав досить довго і в Німеччині, наприклад, і в Сполучених Штатах Америки. І я для себе зробив висновок, що краще за класичну модель капіталізму американську для того, щоб суспільство йшло вперед, для того, щоб самі талановиті люди отримували достойну винагороду, для того, щоб ледаща отримала те, що ну, ледаща заслуговує, і для того, щоб роботяща людина отримувала те, що вона заслуговує, кращої моделі ще не створено ніде. Є де, десь є капіталістично розвинуті країни з більш соціалістичною моделлю економіки, так би мовити. Ну, як правило, така соціалістична модель економіки може будуватися лише і виключно за рахунок якихось ресурсів, які можна продавати на весь світ, і за рахунок цього мати, скажімо так, більш заможнє хазяйство своєї країни, розумієте? Тоді з цих фінансових, додаткових, повторюю, додаткових, не створених просто людьми, а тим, що там десь в землі, десь там в недрах, в надрах, да, там якийсь, наприклад, в Норвегії, да, офшор є ці нафта, залежи нафти, або ми знаємо Арабські Емірати, то за счет, за рахунок цього можна створювати деякий такий соціалістичний, якби, капіталізм. Но якщо люди розраховують саме на свої сили, треба орієнтуватися насамперед на американську систему. І в Америці теж багато надр. В Америці, ну, я вам скажу один приклад. Наприклад, Аризона має 80% світових запасів міді. А мідь – це всі електричні проводи. Ну, ви уявляєте, скільки застосування міді у світі. 80% всіх запасів світових міді знаходиться в Аризоні, наприклад. Да, в Аризоні потужна економіка завдяки цьому. А, но, наприклад, всі ці кар'єри, ну, колись це були шахти, потім вирішили робити все відкрито таким засобом для більшої безпеки працівників, бо шахти – це дуже-дуже небезпечно. Чомусь вони не націоналізовані, розумієте, вони в приватних руках. А одна, навіть одна у нас Asarco Ray Mine, да? Mine – це шахта або кар'єр. Asarco Ray, я ще так не любив туди їздити, пам'ятаю, вона в руках мексиканської компанії. Але нам треба вивчити цей досвід. Я, наприклад, не знаю, яким чином мексиканська компанія, яка здобуває мідь в Аризоні, мідну руду, і вони це все, як це робиться? Вони просто це каміння все взривають. Каміння дуже багато на мідну руду, да? Вони його взривають, потім перемолюють порошок, і цей порошок такий величезний під небом відкритим, величезні басейни сірчаної кислоти, чи що то за кислота, ну ви уявляєте, да? Туди якщо впасти, то від вас скелета навіть не залишиться. Ну звісно, що там безпека, периметри і всі ці діла. От. І все це розчинюється там, окрім самого камня. Тобто камінь, там, я не знаю, ті частинки граніту, там, чи лаймстон, чи будь-якого іншого камня, вони осідають на дно, а метали в цій кислоті, ну, розуміло, що це не сирчана, а якась суміш, тому що, наприклад, золото навіть розчиняється в ній. А щоб ви знали, коли є залежи міді, завжди є залежи також, ну, йде там додатковий примис срібла і золота, і навіть платіни. От. І все це розчинюється, цей розтвор вже зливається, потім випаровується і вже отримують чисту мідь, чисте срібло, чисте золото і чисте платіно. І це мексиканська компанія робить на території Аризони, яким чином аризоняни набігають і накричать,
Боже, нашу країну грабують. Ой, це ж все наше добро. Це ж не просто щось, це ж золото. Боже, золото грабують нас. Ні, бо все так зроблено так, що за це сплачують дуже високі податки ця мексиканська компанія. Плюс вона, ну, одна з головних умов любої компанії, яка працює в Сполучених Штатах Америки, це робочі місця. Робочі місця створюються цими компаніями для локальних мешканців. Чому, наприклад, коли в якусь країну влаштовується військова база Сполучених Штатів Америки, економіка цього регіону піднімається? Тому що там купа GIs, да, Government Issue, GI – це така розмовна назва військових. Це купа військових американських, які отримують зарплату, яку їм нема куди витрачати. То коли вони йдуть у звільнення, вони витрачають цю зарплату в локальних бізнес-закладах. Зрозуміло, і цим самим економіка регіону, як правило, піднімається. Плюс купа чого для цієї військової бази треба. Щось привезти, щось відвезти, щось побудувати навіть. І наймаються, як правило, локальні будівники, локальні транспортні компанії. Так воно працює. Нещодавно я привозив якусь здоровенну коробку, яку морем прислали з Кореї. А де її забирав, я вже не пам'ятаю. Величезний крейт, мені поставили його на причеп. Важив він 28 тонн. Я його привіз на завод Hyundai в штаті Алабама. Це корейський завод. Корейці ніколи б не поставили там заводу, якщо б вони не придбали цю землю. Я просто вам розказую, як воно працює. А ви робіть свої висновки, будь ласка. І, будь ласка, в коментах зараз не пишіть мені, як треба, як повинен працювати капіталізм, або як повинно працювати функціонуюче суспільство. Бо, ну, перепрошую, але ви дуже мало про це знаєте. Я вам просто розказую, як воно працює, а ви робіть свої висновки для себе. Кореяни в штаті Алабама, а штат Алабама був один з депресивних штатів, де була висока, якби в порівнянні з рештою нації, висока безробіття. Тому була прийнята програма для того, щоб економіку цю якби підняти. Якщо ви пам'ятаєте, в 98-му році вийшов модель Мерседеса, яка є SUV, Sport Utility Vehicle, тобто джип по-вашому, да? Ви такі машини називаєте джип або позашляховий. ML, пам'ятаєте, да? Вийшов Мерседес ML. Мерседес ML, німці його будують в штаті Алабама. Я не знаю, європейський, може будують в Європі, але цей, американський, з Німеччини в Алабаму йде двигун і трансмісія. Все інше робиться і будується в штаті Алабама. Американський гавермент дозволив німцям придбати землю. Ну, там дозволу не треба. Ідеш, ну, в Америці вільний маркет землі, хто цього не знає. Абсолютно вірний. Хто завгодно може прийти з будь-яким громадянством і придбати землю, хто цього не знає. І німці придбали землю, але умова була в штаті Алабама, бо для них зробили кращі умови. Німцям запропонували дешевше землю і дешевше податок на нерухомість. Податок на нерухомість повинен бути обов'язково. Люди кажуть, як це так? У мене ділянка, чому я за неї повинен щось сплачувати? Тому ти повинен за неї сплачувати, щоб ти її розвивав. Якщо чим більше землі ти набереш, тим більше воно тобі буде коштувати бути власником цієї землі. Тому ти повинен думати про те, щоб ця земля приносила доход. Наприклад, сільськогосподарська. Зрозуміло, що земля вся, і це функція держави, зробити так, щоб земля мала цільове призначення. Обов'язково. Обов'язково. Бо не можна мати свинарник поруч з житлом, потім коровник, потім фабрика якась. Це коли все в переміжку, воно одне одному заважає, у фабрики дуже шум високий, там смердить, там ще щось.
хто там буде жити, ніхто там жити не хоче, розумієте? Тому роблять житлову зону, роблять комерційну зону, роблять промислову зону, роблять сільськогосподарську зону і роблять зону відпочинку, наприклад, тобто національні парки. Це так, те, що в голову приходить. Насправді цих зон більше і вони теж мають свої градуси. Наприклад, residential зон тут в Сполучених Штатах розподіляється на там, де одноповерхові тільки будинки можна, і двоповерхові, і там, де можна, наприклад, вище будувати поверхи. Я привіз цю коробку, треба було зняти з неї захисниці всі діла, і вони запропонували мені зняти все, що її тримало, і вони такою пилкою все це швидко, саму коробку вверх розпилили і підняли таким спеціальним підйомником. І що там було? Там була така, як я поняв, пуансони матриця величезні. І там прямо в них вже лежали двері якогось нового Hyundai цього. Тобто це було те, що пресує двері робить. Потім мені сказали задки здати прямо в цех. Я заїхав в задки. І, ну, мене вразило. Підлога вся епоксидна. Світло-сірого кольору. Всі горожі зроблені не скло, якийсь пластик, але прозорий. Таке ходиш, таке все приємненьке. Всі чистенько вдягнуті. І той кран, що підняв мій вантаж, всі 28 тонн, взяв і підняв прямо в цеху. І кудись попер. В нього дзвіночок такий був, як звичайний. А я бачив другий кран, щось більш легке піднімає, і в нього не дзвіночок, а мелодія не то Моцарта, не то Баха. Я був в шоці трошки, знаєте, всяке бачив, але такі речі. Тобто в них різний звук, людям дає знати, який саме кран зараз працює. І той, який дуже тяжке піднімає, в нього, скажімо так, більш неприємний звук, щоб люди звертали увагу. Ну, і там молодий хлопець командував локальними мексиканцями, які вирізали той верх і знімали. І він кореєць. Я його спитав, ти з Кореї? Він каже, да. Ну, я почув, що він англійську так слабенько трошки каже. Door, door, open, там, ту двері, вона от відкрита, ну, тобто задки кудись здавати. І я його спитав, ти з Кореї? Да. Кажу, з північною, звісно. Він каже, ну, так. А я йому, от погано, бачиш, тобто з південне. Кажу, бачиш, погано з північної, що там комунізм, він каже, так, а ти звідки, кажу? Я, кажу, originally з України. А він, о, каже, я знаю вашого футболіста, Шевченка, це мій улюблений, каже. Я такий сміюсь, думаю, нічого собі, світ який маленький, да? О, такий молодий хлопець, років 22-23. Ну, поїхав я з цієї Алабами. До речі, в Алабамі також, не в Алабамі, здається, в Луїзіані, не пам'ятаю, або в Міссісіпі, мабуть, Міссісіпі. Міссісіпі теж такий, трошки, як я називаю, задрочений штат. І там я побачив, що там Hyundai конкурент цей, як ця друга машина? Kia, здається, Kia теж корейська стоїть. От, а в Алабамі там і Mercedes, і Hyundai, і ще там, коротше, купу цих заводів поставили різних. Що далі сталося цікаве? Далі сталося цікаве таке, що я приїхав на аукціон. Є такі аукціони Ritchie Brothers. По всій Америці ці аукціони, на які, як правило, продається якесь промислове обладнання. Тобто автомобілі персональні продаються на окремих, а, наприклад, такі траки, бульдозери, якісь катки асфальтні, крани, от все, що на голову, в голову вам прийде, продається на аукціонах Ritchie Brothers. Це мережа аукціонів по всій Америці, і в них є конкуренти, в них є ще дві фірми, які теж контролюють деяку долю маркету, але Ritchie Brothers якби лідер. От. І на Ritchie Brothers, коли приїжджаєш, треба приїжджати, там по-різному в них якби розклад роботи, і треба приїжджати трошки раніше, бо вони закриваються в 5. І в 5 ти повинен з їхнього ярду, на якому все стоїть вже продане,
ти повинен вичухатися, бо ну, люди хочуть додому йти. Я приїхав в 4, а в 4 вони вже ворота закривають. І вони кажуть, у тебе є бумажка оця, що реліз. Реліз – це відпустити з англійської. Да? Реліз – це означає, що я повинен піти в офіс і взяти бумагу, яка дає дозвіл працівникам ярду віддати те обладнання, яке я повинен забрати. Тобто, що відбувається? Хтось в Мексиці придбав крана, старенький кран, але такий важкий, 26 тонн він важив, 91-го року кран, і він придбав в Мексиці, і йому треба тепер, щоб з Атланти, Джорджія, це де я забирав цей кран. Якийсь шторм надвигається, зараз буде дощ страшенний. Я їду в якусь чорну. Так. Щось цей трактор так трипає. Він ледве його тримає. Що виходить? Людина в Мексиці придбала цей кран на аукціоні, мабуть, онлайн. Там тільки, може, якийсь представник був, якого можна найняти під час торгів. Він його придбав, і тепер йому треба, щоб з Атланти, Джорджія, цей кран потрапив під мексиканського кордону, і там вже буде перевантаження цього крану на мексиканський трак, який якби в Мексиці вже привезе, куди йому треба. Бо мексиканцям заборонено, їм дозволялося 50 міль в американську територію заїжджати. Зараз не знаю, може Трамп навіть це скасував, бо вони умудрялись тут вздовж кордону вбивати ціни, розумієте? Тобто задешево перевозити. І багато мексиканських траків також мають дуже погане технічне якби обслуговування. Ну, розумієте, да? То, що треба нормально зробити, там ізолентою або дротом якийсь приматано. О. Так, поведінка цього водія мене трошки зараз розберемося, що це за чортик там сидить. То вправо, то вліво, тепер він обганяє машину і тепер мене трошки прижали. Зараз я розберуся тут. І зараз якийсь сильний вітер, бо ми в'їжджаємо в дощ. Зараз буде страшенний дощ. Я не можу показати дорогу, тому що, по-перше, що там бачите? Ви що, дороги не бачили? По-перше, по-друге, в мене зараз телефон зверху і за ту сторону об'єктива йде цей металевий козирьок в мене такий дуже крутий, дуже великий, але він може навіть скло продавити, якщо вітер буде дуже сильний, на жаль. Ну, за красу треба платити, да? У мене вже воно тріщина на склі є. Так що я розказував? От, і я забираю цей кран. І цей кран там ледве дихає, 91-го року, якось батареї підключили, бо вони є вимикач маси, так званий, і, да, вітер сильний вже, уп, нічого собі, знак зірвало, і ледве від нього увернувся, щоб він по кабіні мені наступнув. Цей шторм мене трошки перебив. Не могли ніяк завести, і там був соліноїд, який подає це паливо, ну якби клапан, який перекриває дізельне паливо, да? І поки ми не здогадалися, там хтось з співпрацівників, хто мені допомагав рукою там натиснути, щоб він повернувся в іншу сторону, то крутили, він не заводився. Але нарешті завели, він там цей кран ледве дихав, він там тормоза не відпускається до кінця. Тобто отак треба газувати дуже сильно, щоб він хоч повільно їхав. А мені його треба було на свій трейлер ще поставити правильно. І коли я приїхав, я побачив там такий дуже крутелезний, так званий кастом, тобто на замовлення зроблений трак. Чорний, в чорному, все чорне, чорний хром, ну такий БДС це називається, да? Так, БДС, буквальний переклад, це погана срака, да? А за змістом переклад, ну такий хуліганістий, да, така людина, яка така, правила не писані, такий він взагалі, знаєте. От. І я бачив, що хтось їздить на цьому траку, і я
знайшов, де стоїть цей кран, на ньому номер такий величезний нашльопкає. І бачу, якийсь дядько ходить, ну такий Зізі Тап, уявіть собі Зізі Тап, да? Борода отака сіда до пупа, ковбойська шляпа, весь в чорному, ковбойські чоботи, ну такий конкретний вікінг такий, знаєте, ці вуса в косички заплетені вздовж бороди. Коротше, вікінг, галімо вікінг. А, ну такий екзотично дуже виглядає, так, ну справжня Америка, як її там в фільмах показують байкерів чи ще щось. Правильно, о. І я дивлюся, а він забирає інше таке обладнання, яке є якоюсь свердлильною установкою. Попереду колеса, позаду якісь гусениці і щось таке. І оце вони там, як мурахи, вошкаються навколо тої установки, щось не можуть там зробити. Що там вийшло? Там вийшло, що вони цю мачту підняли, яка сверлить, да? Ну, нажали якось там рычажка, а опустити... Мій товариш вирішив мені тепер перезвонити. Тепер вибач, тепер я зайнятий. Я тобі потім перезвоню. О, і... що сталося? Цю мачту підняли, а опустити не можуть. Там щось заїдає. Ну все старе, розумієте? Аукціон такого всього. Там є і нове, і старе різне. Зате дешево можна взяти. От, і вони мачту цю не знають, як опустити, і не можуть, і він не може завантажуватися. Він до мене приїхав, він вже там був. От, і він побачив, що я мучуюсь цим краном, і почав мені допомагати. Він мені допоміг рівно поставити, там показував лівіше, правіше, да, там, те, все. Потім там спереду така шпичка була, і мені треба було заїхати так, щоб задню платформу ця шпичка не вдарила. Треба було підкласти бруски дерева, щоб якби цей кран, він колісний, да? Щоб він піднявся, морда, щоб піднялася. Все це він мені допомагав. Потім настав момент кріпити, і він каже: "Слухай, в тебе є такі величезні крюки, які дуже зручні?" Я кажу: "Ну нема, вони дорогі такі, я їх ще не придбав". Він каже: "Скільки ти це возиш?" Я кажу: "Ну я оверсайз, овервейт вожу 5 місяців приблизно". Він такий: "Зачекай". Пішов до свого трака. А він був з жінкою, і вона така теж все ковбойське, тільки рожеве там, і оцей кольор зелено-синій теж дуже популярний у індіанців, у ковбоїв. Це кольор цього камня, я не пам'ятаю, як він називається, не сапфір, ну щось не сапфір, ну такий зелено-синій. В них дуже багато, да, тепер другий товариш прокинувся і починає мені дзвонити. Вибачте, хлопці, треба піднімати трубку, коли я вам дзвоню. А не зараз. О. І вона вся така нарядна туди-сюди. І він пішов кудись і приносить мені... Бірюза, да, бірюза. Він пішов кудись і приносить мені два таких гачка, два таких кусочка ланцюга, десь по 10 цих ланок. Ці крючки з ставними пальцями, там вони вставляються такою стандартною, якби, ну, шплін такий, да, що він його бере, висмикує, вставляє такі більш дорогі, такі, що багаторазове використання, що вставляєш, я так дивлюсь на це все, кажу, зачекай, кажу, ну, скільки це коштує, я тобі грошей дам тоді, а ти собі нові купиш. А він, ні, каже, не треба мені грошей. Каже, ти знаєш, у мене були моменти, коли я теж починав, і мені люди допомагали. І зараз прийшов час, щоб я повернув цю доброту, те, щоб допомагали мені, щоб тепер я віддав далі. І запам'ятай цей момент. І коли ти зустрінеш кого, кому треба допомога, згадай цей момент і передай це далі. Я такий шокований. Ну, я якби, ви розумієте, що я цю ментальність, вона мені знайома, але все одно, він як почав бігати, мені все давати, я просто в шоці. Потім, там такі дірочки, я, як правило, туди завожу ланцюга більш тонко. Він каже, я тобі зараз вушка такий з пальцями теж дав. Я кажу, слухай, я не можу в тебе це брати. Ну, я не можу брати в тебе більш нічого, ти мені вже щось дав. Він каже, не переживай, в мене їх 20 штук, я ж тобі не даю ті, що більше, в мене їх тільки 8. А цих в мене 20, я тобі 2 дам. Коротше, все це він бігав, все це він допомагав мені. І ви знаєте, я згадую своє перше завантаження. Як тільки я взяв цього трейлера,
І мені повинні були показати 2 чи 3 рази, я повинен був потренуватися, як його розщіпляти на частини і щіпляти назад. Бо це якби така своєрідна процедура, і треба наплутати, інакше можна навіть порвати шланги, щось там зіпсувати, знаєте, і буде потім ремонтувати треба, якби фінансово будуть ушкоди. І я пам'ятаю, як я приїхав перший раз. І я так хвилювався, що я не буду знати, як розщепити, а мені катерпіллер абсолютно новий, такий з ковшом попереду треба ставити і кудись вести. Геть новий. Коштує, я не знаю, там півмільйона доларів. І я підійшов до американця і почав його питати. І він мені детально почав розказувати, як це зробити. І я згадав, бо мені показали тільки один раз, я спробував, а потім не було часу. І я вже сам поїхав. І я так хвилювався, а потім я підійшов до трейлера, а там така інструкція, як це все робити покроково. Прям така таблиця в мене наклеєна, я її навіть не бачив. А трейлер геть новий, я його тільки забрав теж з ділера, знаєте. І я згадую, що коли я мучився з цим першим катерпілером, приїхав хлопець з Івано-Франківська на такому теж крутому трак, трейлер і все. І він побачив, як я мучуюсь, і він почав мені допомагати. І він мені дав 2 бруска дерева такого, якого, зрозумієте, воно не валяється, його треба піти і $50 в магазині віддати, щоб його мати, розумієте? І він мені ці 2 бруска дерева дав, і я вже не знав, як йому віддячити і що йому сказати. Він, розумієте, той з Івано-Франковська, а той з Техаса. І наскільки людей, коли порядність і доброта присутні, наскільки це universal quality. Розумієте? Неважливо звідки ти, Техас або Івано-Франківськ. Якщо в тебе воно є, воно в тебе є. Розумієте? Ось, і це, коли це, розумієш, з книжок, там, з якихось там відео, це одне. Ну, коли це розгортається перед твоїми очами, це таке відчуття, ти хочеш жити в цьому світі, ти хочеш жити серед цих людей. Ці люди скращують твоє життя. Розумієте, я не знаю, як це пояснити, але я сподіваюся, що кожен з вас такі моменти переживав. І запам'ятайте одне правило – pass it on. Передавайте це далі. Вам зробили доброту, навіть не зробили доброту, давайте доброту іншим. І ви побачите, як зміниться цей світ. Україна, доброта в Україні – це дуже високий дефіцит, на жаль. Я не маю на увазі доброта знайомому, доброта члену організації, доброта тому, кого ми підтримуємо. Ні, не знайомій людині. Дайте доброту, ви побачите, як ця людина, як прокинеться від сну якогось, розумієте? Про цього Деніла, коротше, я до нього підходжу після цього всього. В нього такі блакитні очі, сюди борода, такий дядько, такий трошки старше за мене. Такий, ковбой такий, знаєте, повністю, от і до, як то кажуть. Зізі Тап, от уявіть собі, беріть будь-кого з цією гітарою, це він так виглядає. От. В мене є світлини, я їх обов'язково запощу, потім окремим постом це зроблю. І його трака крутого, і все. От. І я стою біля нього, і він оце все мені зробив, допоміг, бігав там голими руками, я йому кажу, я тобі рукавички дам. Та ні, не треба, в мене цих рукавичок куча, не звертай уваги. І він стоїть так вже, ми закінчили, і я йому кажу, Деніел, you are very kind person. Я йому кажу, Деніел, ти дуже добра людина. А він так, в мене репутація, репутація поганого хлопця, ти її не руйнуй. Я так сміявся, як дитина з цією гуморою. Отак от. Зробив з ними селфачок, з ними і його дружиною, сфотографував його трак, відправив їм і поїхав. І вчасно я завантажився завдяки його допомозі і вискочив звідтіля. І вже вони закривали ворота, я вже закінчував там всі ці ланцюги вдягав, щоб закріпити цей важкий кран. І виїжджав дорогу і їхав далі. Отакі от пригоди, розумієте? Оце все бачиш, оце все коли відчуваєш, це щастя. Це щастя. Я живу щасливим життям, мені дуже важко. Я там іноді психую щось, кричу, верещу,
Ну, я живу щасливим життям. Я оточений людьми навколо себе безпосередньо. Моя сім'я, мої друзі, мої співпрацівники і люди, з якими я пересікаюсь по роботі, вони роблять моє життя кращим. І також багато людей, які дуже далеко по дистанції від мене, але я знаю, що в будь-який момент я можу придбати квиток на літак і прибути, і сидіти поруч з цими людьми, і спілкуватися. І я знаю, що ми на одній хвилі. Ми на одній хвилі, і це робить мене щасливим. І я дуже вірю, що оце все хороше, воно обов'язково в Україні нарешті, яка... Дайте виключити кондиціонер, бо вже замерз. Який дуже давно це повинно було трапитися, де доброта і кращі люди повинні задавати моду, задавати звички, задавати, якби, придбані рефлекси. Цього поки що не відбувається. Но я вірю в те, що такі люди, їх стане більше, і їх вплив стане більше. Нам оце дуже-дуже потрібно. Інакше це мізерне життя. Це мізерне життя. Життя людей, які тільки дивляться, де що вкрасти, тільки дивляться, де кого як нажухати, і їх же також жухають, да? І це еміграція, там половина з них такі. Вони все це лайно з собою в валізах, як я це кажу, і не раз казав, попривозили звідти, і вони навіть цей в американський світ не потрапляють, бо вони його не розуміють, вони ледачі відносно цього, вони не хочуть його розуміти, і вони в цьому лайні пропаються і одне одного жухають там, да? Хто кого обманув, от щастя в світі у людини, та й все. Мізерні люди живуть мізерним життям, і навіть коли в них є гроші, їх життя від цього щасливим не стає. Бо у грошей є така особливість, і в мене були гроші, і будуть гроші, і були гроші. І коли в мене були періоди досить великих грошей, ну, лексуси, яхти стояли на причалі в мене, хто не знає. Всі мої друзі можуть розказати вам, як я, як то кажуть, рубив бабло, спонсорував хокейну команду нашу в Брукліні. В них є така, до них звикаєш. Ну, наприклад, я не знаю, я не можу там щовечора там перекладати ці купюри чи ці монети там, щоб звеніли мені від цього кайф. Ні, до них звикаєш і все. І потім мене розумні люди навчили, що гроші у сучасних людей це не є мета, це є засіб досягнення мети. У сучасних розумних людей. Подивіться на Елона Маска. Да? В нього нема грошей, в нього купа грошей, але він розглядав це просто як багатство, як накопичити щось, як деякі персонажі, яких ми дуже добре знаємо, да, з українською там, і російською політиками. Ні. Елон Маск завжди розглядав гроші як засіб досягнення мети. Засіб досягнення мети. Що я хочу сказати про Україну, про українців? Думки, які до мене зараз приходять, і от що мені шкода, дуже шкода. Мені дуже шкода, що люди настільки дріб'язкові, щоб обговорювати ці аналізи. Давайте тепер повернемося до реалій, які ближче до вас. Ну як можна декілька днів обговорювати якісь аналізи, хто їх як здавав? Що там, як відбувалося? Як можна обговорювати, хто там, хтось так. Слухайте, от давайте візьмемо ці плюси, да, цю передачу, яку зараз, відбувалося, да, передача на плюсах. От зараз мене люди, я бачу, питають у коментарях, чому Порошенко так рветься до дебатів. Порошенко рветься до дебатів, тому що він кращий демагог, ніж Зеленський. І він знає, що це остання зброя, яка в нього залишилася. В нього нема досягнень, хіба що для ідіотів. Бо тільки ідіоти можуть казати, що зріст економіки на 3% за рік – це є досягнення. Насправді, в перерахунку на долар, котрого інфляція 4% на рік, рахуйте, на долари це зниження на 1%. Економіка в умовах війни
Давайте просто. Візьміть, відкрийте YouTube, якщо вам лінощі відкривати книги, да, і вивчати історію. Відкрийте YouTube і подивіться на економічний розвиток різних країн, які були в стані війни. Якщо країна програвала цю війну, ну, звісно, що її грабували, да, там, або просто грабували, як середньовіччя, або, наприклад, контрибуціями, да, які наклали на Німеччину після Першої світової війни, а після Другої просто демонтували, британці демонтували завод Audi повністю, да, а росіяни там демонтували ще купу інших підприємств. От. І що я намагаюся сказати, під час війни економіка розвивається в країні дуже бурхливо, дуже сильно. Чому? Тому що мобілізується суспільство, мобілізується країна. Те, що відбувається в Україні, це взагалі це не підходить на під які закони війни, або якийсь там алгоритм, або ще під щось. Просто люди з усіх сил, які у керівництва, вдають вигляд, що нічого не відбувається. Вони згадують війну і агресію лише тоді, коли їм треба в яких точкові моменти. Бо коли відбувається війна, ну я не знаю, скільки вам казати, давайте вам пан Шишкін розкаже, що повинно відбуватися під час війни офіційно. Під час війни президент виконує алгоритм захисту держави, який прописаний в конституціях та законах. Там написано оголошення військового стану, да? А не оголошення військового стану за 2 місяці до виборів, да? Мобілізація, да? Перехід економіки на інші рельси, да, як то кажуть. І інші заходи. Цього нічого ніхто не робив і робити не збирається. І як це... Ну, от плюси. Передача плюсів, які я для себе зробив висновки. Пам'ятаєте, це та передача, де Порошенко з'явився і заявив: «Вова, де ти? Вова, я тут! Вова, йди! Іди з відкритим забралом! Ми такі рицарі, зараз ми тут зробимо баталії, отут ми зробимо дебати. Я готовий, де ти? Докажи, що ти не з секунд». Оця маніпуляція, так? Да? Це все одно, що я... Не знаю, позвоню своєму товаришу і скажу: докажи, що ти не гей мені. От доказ. О, бачите, згадав про товариша, третій вже дзвонить. Це всі, кому я зранку позвонив, і ніхто мені не підняв трубку. Ну, вибачте тепер. О. Це все одно, що я товаришу скажу: докажи, що ти не гей. Бо поки ти не докажеш, я буду вважати тебе геєм. Це що за... Це псевдологіка. Цьому вчать, що це, як то кажуть, заборонений прийом, як то кажуть. О. Петя Порошенко починає, коли Зеленський зв'язався по телефону, починає всім розказувати, що він не знає, де знаходиться Зеленський, він гадки не має. А Зеленський конкретно йому сказав: ваші машини, СБУ, мене супроводжували, навіть не ховаючись, прямо до Борисполя. Чому я вірю? Чому я цьому вірю? Бо я знаю засоби і методи роботи СБУ відносно політичних опонентів. Я знаю. На собі відчув. Це 100% правда. Тільки Іван Бубенчик за нашим планом розвитку організації, да, його предвиборчої кампанії, зібрався з'явитися в Києві під час проведення цього совкового параду воєнної техніки, да, на Хрещатику. Одразу з'явилося СБУ, одразу шини порізали, крутилися навколо хати, залякували, одразу все вони з'являються і роблять те, що треба президенту, щоб ніхто не заважав займатися його президентством, як я розумію. От. Тому, коли Порошенко сказав, що він не знає, я щось так трошки скептично до цього віднісся. Но на що я звернув увагу, і може це хтось не помітив. Я звернув увагу, як він реагував на Куліка. І відносно Куліка, він взагалі сказав, що це людина, яку він не знає фактично. Це людина, якусь він там щось чув, щось десь там проходило повз очі, да? Якийсь там бумага може, папер якийсь, документ, щось проходило, щось там. Що той Кулік? І от Кулік відкриває рота і починає розказувати, да, про те, як люди
Ну, ясно, що не Порошенко особисто прийшов і почав. Ну, люди, які представляють собою Порошенка, як вони тиснули там те, того вилучають, того долучають. Ну, вся ця оцей тиск. Бо є дуже багато засобів тиснути, да, і взагалі втручатися. Це називається втручання в процес розслідування. Да? От. І на прикладі Саакашвілі ми бачимо, до чого вони можуть дійти. Вони можуть дійти до прямого порушення українського законодавства, аби позбавитися страшної якоїсь цієї загрози, де навколо котрого можуть зібратися люди, і буде загроза їхній владі. От. І коли Кулік все це розказав, Порошенко all over the sudden, як ми кажемо в Америці, раптово і несподівано починає про цього Куліка розказувати, в якій годині там він з якого під'їзду вийшов. Я вибачаюся. Це ж теж не Порошенко бігав там за кущами, ховався. Це СБУ все йому доклало. Розумієте? Тобто, ну така брехня. І при цьому розказувати, що ти не знаєш, де знаходиться твій головний політичний опонент, з котрого ти ночами не спиш, і в 4 ранку ролики всі свої жестикуляцію, да, як ми в Європу і в НАТО з тобою повинні йти. З головою радянського колгоспу ми повинні йти в Європу і НАТО. Я так, я з цього ржу, я сміюсь з цього так, що я не можу. Голова колгоспу танки передав, хамери передав, Трамп опіарився, прибув в АТО, одразу вогонь щух з обох сторін. Що, не дай Боже, там черешенка впаде на голову. Голова колгоспу, саме натуральне. І він поведе всіх в НАТО і в ЄС. Ну, в цьому можуть вірити, ну, тільки, я не знаю, люди, які... А чого це воно мене збиває? Та ні, друже, щось тебе переклинило, я на бізнес не піду, я буду на хайвеї залишатися. О, розумієте, курс на НАТО, і всім розказують, в НАТО там сидять і зараз дуже жваво обговорюють. Це українці, яких вважають за лохів, повинні зрозуміти, так, що тепер, о, ось панове з НАТО, от зараз над нами жаляться, і як от тоді безвіз дали, от зараз дадуть нам членство в НАТО. Друзі, членство в НАТО України обговорюється членами НАТО і керівними особами в НАТО дуже давно. І там все давно вже обговорили. І вони готові прийняти Україну в НАТО. Що для цього треба? Для цього треба не їхнє панське благовоління, як це порохоботи, які є рабами, не латентними, справжніми. Вони є справжніми рабами. В них рабське мислення. І в них вони насаджують стереотипи рабського мислення. Перший у них. Перший. А я вважаю, першим повинен бути, наприклад, Василь Сліпак. Або Яна Зінкевич. Для мене це перші люди країни. Перші люди нації. Яна Зінкевич, 18 років, пішла на фронт. Скільки людей врятувала? Скільки людського м'яса, жил, крові і кишок пройшло через її руки? Це ж, ви розумієте, що з нервною системою молодої дівчини, яка бачить ці відірвані кінцівки, розпороті животи цих поранених бійців? Яка сама була так страшенно поранена, що ледве зібрали її докупи і ледве живих залишилися. Та ще й дитину народила. І ця молода жінка, який в неї незламний дух, який... Оце для мене перший. А не якесь жирнюче, кучеряве одоробло синочок радянського міністра. Ну, у порохоботів першим буде він. І він перший приїхав. Ви кажете, Зеленський там та його команда, це назад в Росію. У мене питання, а якого дідька лисого 80% порошенківських блогерів є російськомовними? Якого чорта
ці люди російську мову розносять благую вість про Первого. Мене запитання, а чому Порошенко в побуті використовує російську мову? Чому він при людях прикидається, а як трошки там хильне, у нього одразу русізми йдуть? Чому він не знає, що гаманець, тобто цей кошельок називається гаманцем, а йому треба радника свого спитати, яке там слово, як кошельок? Ви мені будете розказувати, що це не руський мір? Та ні, ви мені не розказуєте. Це ви можете раби розказувати латентним рабам, яких раб в сплячці там сидить, і вони з такими вухами, як локатори, слухають вашу маячню. Нормальні люди це не сприймають. І от Порошенко на плюса демонструє, як він вміє брехати. Така справжня брехня. Кулік, а хто такий, не знаю, там, ой, десь там, може, якісь бумаги на підпис приходили. Потім Кулік рота розкриває, і Порошенко про нього характер нордичний, чемпіон Берліна по тенісу, да, член НСДАП з якогось там року. Все про нього знає. Ви мені будете розказувати, що він там не знав, де Зеленський. І Зеленський хто? Хамло, да? Зеленський – це хамло. Друзі, а я теж хамло. Ви не чули цього? Ви не чули історію між мною і з відомою блогершою українського простору Оленою Ксантополос? Не чули? А з'ясувалося, що наша Олена Ксантополос, яка вискочила заміж за грека, до цього працювала в інтурісті за радянських часів, де працювати, не будучи як мінімум сексотом КДБ, ніхто не міг. А вона, як з'ясувалося, не просто була сексотом, вона була офіцером КДБ. І зараз цей офіцер КДБ, колишній, організації, яка Голодомор робила, 400 тисяч бійців УПА знищувала, півмільйона співчуваючих УПА катувала, виселяла на якийсь Сибір і в табори. А сьогодні вона вчить українців, як батьківщину свою любити. То вибачте, а мене вона, коли вона задавала свої невинні вопроси відносно першого конгресу, відносно там планів чи чогось організації, що є абсолютно в відкритому доступі, вона після того, як задала свої питання, її так муляло, їй так там чухалося, що вона через 4 години повернулася і відредагувала свої запитання, де вона поставила мені запитання принизливе, яке мене повинно було принизити в очах всіх читачів. Де вона написала, а чого це ви купляєте БМВ? Бо БМВ – це любима марка депутатів. Проводячи паралелі між мною, людиною, яка працює по 14 годин на добу, а не сидить там на веранді в Греції і пташки слухає, як співає, яка заробляє купу грошей і має право піти і купити все, що може, бо американська капіталістична система йому це дозволяє. Вона мене порівнює з депутатами. Ну так, незвичайно, невинне запитання. І тоді, вибачте мене, ви побачили Рустама хамло. Бо я є хамло! До вбивць українського народу, які залицяються тепер перед українцями. Я є хамло до офіцерів КДБ. Я є хамло до офіцерів СБУ, які приходять робити обшук у начальника штабу 2-го легіону Української національної армії. Розмовляє російською. Всі, хто з ним з СБУ, розмовляють з ним російською. Звертається до нього товариш полковник. І цей товариш полковник починає там, бо йому вже нудно, починає розказувати про руський мир. Починає розказувати, що Голодомора ніякого не було в Україні. Полковник СБУ чеше таку маячню. Він починає розказувати, що це в Америці був Голодомор насправді. А в Україні його не було, що це все видумки.
І він починає розказувати, що без Росії ми ніяк, нам з ними торгувати треба. Ось що розказав полковник, товариш полковник СБУ, який прийшов на обшук до нашого активіста. Сьогодні, 2019 рік. І я не повинен бути хамлом, да я клав великий товстий член на такі спецслужби. Кому що не зрозуміло. Намагаюсь без матюків, як обіцяв. Виявляєте, до мене ФБР приходить і починає розказувати, як нам з ІДІЛ цими радикальними мусульманами треба там щось вирішувати і перетирати. Зеленський хамло. Я вам скажу свою точку зору. Суб'єктивно, приватно. Я був в шоці, як він стримувався. З цього демагога, який намагався розвести його по базару, як вони звикли під час розподілу кіосків це робити. Як він намагався його розвести 14-те число, ще якесь, законодавство якесь чесав. А чого ти в 14-му році це законодавство не згадував? Свиняти з подвійними стандартами. Чого ти в 14-му році це законодавство тебе вже не стосувалося якось? Бена. А зараз трон захитався, і єдина зброя, яка в нього залишилась, бо в нього нічого немає. Люди не дурні. Людям сяти в очі і казати «Боже, роса», ну рабів це влаштовує, але Україна – це країна вільних людей. І ці люди все для себе вже давно з'ясували. Що б ти там не обіцяв, якби ти Путіним всіх не залякував. Бо ти залякуєш всіх Путіним, ти вже дійшов до того, що ти білборди з Путіним по всій країні розклеїв. Весь твій штаб працює лише на те, щоб обіляти лайном твого опонента, будь-якого. Наркоман, все, що завгодно, маріонетка. І, друзі, Зеленський чітко сказав свої умови, і цей пацюк вже ці умови змушені виконувати. Тому що він намагається ще робити гарну мину при поганих картах. І він починає розказувати про 14-те. Він починає розказувати про те, що кожного дня давай дебати. Бо в нього, окрім демагогії, нічого більш не залишилося. Нічого більш не залишилося. Це його остання зброя. Ці дебати, якби я був на місці Зеленського, от я вам чесно кажу, як є, моя відверта думка, я б йому навіть цей шанс не дав. Я б не дав йому шанс. Він недостойний, як людина, щоб дебатувати, наприклад, зі мною, з порядною людиною. Якщо Зеленський вважає себе порядною людиною, я вважаю, він взагалі не повинен дебатувати з покидьком брехливим, крадуном. Нема про що дебатувати. Все. Ти гандон використаний, дирявий. Нема чого з тобою справу мати. Я б йому не дав би такого шансу. Ну, Зеленський дав. Ну, то така справа. Також, я прошу не забувати, що Зеленський поставив конкретні умови, вибачення за конкретні слова. Маріонетка Коломойського. Така вічлива, вихована людина. Як Петро Олексійович Порошенко. Не просто людина, а президент України не має права розкидуватися словами і розносити якісь плітки або ще щось. Не має права казати маніпулятивне, ну, значить, боїся, якщо не йдеш. Ну, якщо ти не боягуз. Це недостойно президента і вихованої людини. Так поводять себе кіосочники. Так, я вибачаюсь перед кіосочниками, які є нормальними трудягами. Я маю на увазі тих 90-х років, які кіоски між собою ділили. Ось я, коли приходили на стрілку, да, і починалася оця вербальна баталія до того, щоб калашникові не почали стріляти. Бачив, був свідком цього всього, все це бачив. І оце, якщо ти не те, якщо ти не се. Ця лексика цих кіосочників, яку використовує, така
вихована людина, і зараз скільки там, Боже, Зеленський хамло. Та я би послав би на три букви прямо в прямому етері, прямо по телефону. Ну він стримався, я в шоці, як він стримався. Я би послав, я взагалі такої нагоди, щоб вся країна, весь світ це почули, я б не пропустив на місці Зеленського. Я послав би на три букви і сказав би, ти кончений підараз, це слово не є матюком, іди ти на ці три букви вслід за своїм, не знаю, хуйло, це не матюк, я сподіваюся, слід за своїм хуйлом, блядь, з Кремля. І все. Ось що я б сказав в тому прямому матері. Ну, Володимир Зеленський – це хлопчик з, як я розумію, інтелігентної єврейської сім'ї, тому він стримався. Ну, цього було достатньо для рабів, щоб, Боже, хам! Нахамив фараону! Самому фараону нахамив! Я сподіваюсь побачити цього фараона, дуже сподіваюсь, на каторжних роботах. Це якщо люди будуть, ну, безкомпромісними, не йти ніякі на компроміси і доводити все до кінця. Я дуже сподіваюсь побачити цього жирного фараона, як він худіє на каторжних роботах. А хамлом до нього буде, я думаю, пан Руслан Оніщенко, колишній командир батальйону «Торнадо». Бо пану Руслану Оніщенко ми обов'язково запропонуємо посаду в новому створеному департаменту корекції, який буде наглядати за ув'язненими. Отам тоді ви побачите, хто хамло, а хто не хамло. А то Зеленський вже в них хамло. Зеленський бачить, що людина його не чує і починає втюхувати, це називається, втюхувати свою якусь контрстратегію. Зеленський сказав, раз сказав, 19 числа на стадіоні, той починає щось там, ой, зв'язок, ой, не чує, ой, не, я намагаюсь тут тюхувати, я намагаюсь тут маніпульнути, він не ведеться, люди подивіться, він такий боягуз, не. Той другий раз сказав, 19 числа, пан Порошенко, на НСК Олімпійський. Той далі, що з трубкою, що таке, зв'язка нема, він мене не чує, я ж така цаца. Я ж звик, коли я приїжджаю на кордон, там всі оці бляхери повинні в ножки мені падати. Я підійшов до одного і питаю, ну як розтомажувати будеш? А він мені, виявляєте, він мені, фараону Рамзесу 26-му. Каже, а я не буду розтамажувати, бо це дуже більше грошей, ніж машина коштує. Я тимчасовий зараз роблю вези, щось там. І він такий, це він мені каже. Та він тобі правду сказав, ото робло. Ось моя думка по хамлу. Дуже-дуже стриманий єврейський мальчик з інтелігентної єврейської сім'ї. Сім'я цих культурних працівників, юристів, як я поняв. Да, в нього, хто там казав? Він не кваліфікований, в нього юридична освіта, да? А Луценка немає. Да? А Луценко у нас генпрокурор країни, да? Який повинен, від котрого конкретно залежить повернення награбованого з офшорів в Україну. Це залежить від генпрокурора України. Багато повернули? Багато повертається? Будуть вони мені розказувати, хто який хам. Адольф Гітлер був дуже вічливий, до речі. Кричав вже тільки в бункері там, під кінець. Дуже вічливий був. Сталін взагалі був дуже спокійний. Володя Ленін був, да, вихований. На 8 мовах розмовляв. Я вражаюся стриманості Зеленського під час цього спроби розводняка. Спроби розводняка і брехня в прямому етері. Так брехати? Ой, я не знаю. Зеленський, прийди, я тут стою, ось я тут стою. Та тобі, падло, ти ж там ночами не спиш, тобі кожний крок докладають. Та ж мав, коли стояв на цьому Майдані, кожний крок докладали. Хто до нього підходить, з ким він там спілкується? Боже, делегація прийшла. Західних країн. Ташбаєв щось їм там наговорив. Капець, убирайте Ташбаєва. Убирайте його, як завгодно. Як Гонгадзе убрали, так і Ташбаєва убирайте.
дурника виходять в етери і розказують. Такий, Боже, так навчилися. Це називаєте Зеленського клоуном? Та хто клоуни в цій країні? Ви пам'ятаєте цю клоунаду під назвою припинення вогню в прямому етері? Ви вже забули? Ви вже забули цей театр юного зрителя? Забули? Ну давайте я вам нагадаю. Ви згадайте, сидить Порошенко, сидить Муженко, там всі ці бурмила сидять. Селекторна зв'язь. І щось там, там такий батальйон, там, так, там бригада. Наказую, наказую, припинення вогня. Я отдаю наказ, що війна закінчилась. Я так подивився на це, думаю, це що було? Це що було? Я таке тільки в фільмах бачив. І то в художніх Радянського Союзу, де вони своє навіть щось висміювали, там найбільш сміливі режисери. А тут живу. Такі от справи, друзі. А що це так швидко їду? А, це в мене ж легкий дуже вантаж. Треба поставити назад на. Такі от справи. Тому як ти відносишся до Зеленського, як ти відносишся до Пороха? Як можна відноситися до Пороха? Брехуна і крадуна. Ідіть подивіться його декларацію. Я запустив декларацію майна цієї людини. Людина 20 років при владі. 20 років державну посаду займає. Подивіться, скільки він наколядував. Ви що? З дубу рухнули чи що? Про що мова може йти взагалі? В Америці, що був такий, ФБР вже була повністю все навколо. ФБР повністю б займалося. Хто з корупцією повинен боротися, скажіть мені? Хто? НАБУ? НАЗ? А ви не знаєте? А насправді СБУ повинно боротися з корупцією і побороти її. Воно бореться з корупцією? Якщо ти коріша свого назначаєш очільником СБУ, свого кума назначаєш генпрокурором, а це дві самі головні організації, які повинні все це знищити. То що казати? То як воно це знищить? Ніяк. Олександр Марченко, я вас дуже прошу, не демонструйте мені свої звички радянської людини роздавати вказівки. За дорогою в мене слідкує Сірі. Айфон маєте? Там є Сірі така розумна, з нею можна порозмовляти. От Сірі в мене слідкує за дорогою, мені не треба за нею слідкувати. У нас тут взагалі автономні вже вантажівки їздять. Приходить якесь чудо. Не здрастя, не до побачення, і починає мені розказувати, чим мені займатися. Ну як не послати на три букви? От як мені не бути хамлом? Та не пішов би ти на три літери, от серйозно. Я ту декларацію не зміг до кінця дочитати, бо вона кілометр на три. Ну я її, до речі, теж до кінця не дочитав. Порошенко всі ці здобутки я до кінця не дочитав, там я не знаю, якої довжини. Що таке Зеленський? Це шанс на зміни. Це шанс на зміни. Ви повинні для себе з'ясувати. Залишаємо все, як є. А як воно є, багато людей просто не розуміє. Бо багатьох не били по голові. Багатьох не вдягали наручники і не били з мішком на голові. Багатьох не кидали у цигарню. Коли за вами ці двері зачиняються, і ви... Не можете зрозуміти, де що відбувається, я ж нічого не зробив такого. Що, де я порушив, нічого не вкрав, да? Ніде нічого не зробив, а мене кидають лише за мою позицію, за те, що я називаю крадія крадуном. От коли ви це пройдете, багато з вас то не пройшов, тоді ви почнете думати, ні-ні-ні, зачекайте, залишати так, як є, не можна. Не можна. Залишати так, як є, не можна. 3% здобутків, начебто там українська економіка піднімається, вона насправді не піднімається. Це не є ніякими здобутками. Не можна залишати, скільки цинічних випадків. Ну скільки, ну як можна обшукувати наших бійців, коли вони йдуть в аеропорт на ротацію? Це що за цинізм? Скільки можна піаритися на кожному полоненому? Скільки можна кричати про війну, а при цьому не розривати дипломатичні стосунки і поясняти це якоюсь іншою маячнею, що нам без Росії ніяк, ми без Росії ніяк не зможемо.
Скільки можна брехати власному народу одне, міжнародним спостерігачам та політикам інше, Путіну третє, і вони ще з ДНР і ЛНР мають справу, і з ними там повністю вирішують всі діла. СБУ дає дозволи на провезення будь-якого вантажу. По сьогодні, якщо ви цього не знаєте. Це СБУ повинно мати чіткі комунікації з так званими МГБ цих донецьких, луганських цих формувань. Хто там? Що Ташбаєв обіцяв не матюкатися? Так я й не матюкаюся. О, а чого ви матюкаєтеся? Тобто я не можу матюкатися, а ви можете матюкатися чи що? Пан Горобцов Олександр. Скажіть, а Путін хуйло, це матюк чи ні? Ну поясніть мені, Путін хуйло, це матюк? А Порошенко хуйло, таке ж саме, то це вже матюк, да? Тобто Путін хуйло, це не матюк, а Порошенко хуйло ще гірше, це вже матюк. Ну я поняв логіку вашу. Сусліки. Суслік! Горобцов Олександр. От ти написав, що ми сусліки кацапські, да? А ти знаєш, що суслік це взагалі не українське слово. Ти слова навіть не знаєш. Ти навіть слова не знаєш, ти себе українця корчиш. Що ти себе корчиш? Не корч себе нічого, попустись, take a chill pill, випій таблеточку для заспокоєння. Бо почнемо зараз колупати, а в тебе російська стоїть операційна система в твоєму комп'ютері, а ти розказуєш, який ти українець. Ти так же само матюкаєшся. І як суслик буде українською, ти не знаєш, тому ти пишеш російською. Красавчики, обіцяв, не обіцяв. Я сказав, я буду намагатися, я сказав, я таку обіцянку дати не можу. Я в військово-морському флоті служив. Що ви хочете? Ми там матюками не лаємося, ми там матюками розмовляємо. Ви що, не чули? Відкрийте будь-який YouTube, де розмовляють військові моряки, і послухайте, як вони розмовляють, як адмірал розмовляє з підлеглими. Я і так зробив неймовірне, майже повністю викреслив ці слова. Но іноді підемоційно я не можу по-іншому сказати. У мене таке вада медична. Можу показати справку від лікаря. У мене також алергія на фізичну працю. Мене плющить і ковбасить, коли я працюю. Но виходу другого немає. Мучаюсь. А що робити? Отак от. Фізичний такий недолік. Ну що я можу зробити? Я був впевнений, що я взагалі народжений для того, щоб грати в покер, пити шампанське і з дівчатами, якби проводити час постійно. Я впевнений в цьому в душі, це такий великий секрет, але приходиться працювати. Суслік! З'явився суслік український. Все не так. Все не так. Претензії постійно. Які до мене претензії можуть бути? Я у вас що, позичив 50 гривень і не віддав. Які до мене можуть бути претензії? Я взагалі справи ніякої не маю. Я що, додому прийшов до когось там, чоботи не зняв, чи що в мене? Що не так? Які претензії? Машину вам подряпав, якщо у вас є машина. Що я зробив вам? Нічого, то навчіться не виставляти, не приходити в коменти і не виставляти якісь претензії. Вам ніхто нічого не... Ну, елементарні, оце хамство є. Навчіться елементарні культури якісь. Ви приходите до людини, вона доносить свої думки у вигляді відеоблогу, так, як їй захочеться. У нас є дівчина одна, ніяк не може її знову знайти. Я начебто підписаний на неї був. Отримала магістра по спортивній ці здоров'ю, спортивному там фізкультура, ці оздоровлення, реабілітація, всі ці діла. Boston University, престижний університет. По роботі, по спеціальності не влаштувалася. Почала відеоблоги розказувати, які там натяки брудні в цих діснеївських мультиках, да? Ну і інші всі діла. Мат-перемат при цьому. Мат-перемат. Вона розмовляє мат-перемат. Зараз людина заробляє 3 тисячі доларів в день, в неї щось там 8 мільйонів підписників, і я не знаю, по скільки мільйонів проглядів її відео. І все. І уявляєте, ви прийдіть до неї і скажіть їй, от ти не так розмовляєш.
що, з дубу впали чи що? Це її особиста справа. Що я роблю? На моєму, до речі, американському аккаунті. І зовуть мене Russell теж. І що я тут роблю? Якою мовою розмовляю? Про що я розмовляю? Це моя власна справа. Не подобається? Закрийте! Ідіть, знайдіть контент, який вам подобається. А якщо ви можете це слухати, да, щось вас там цікавить, то поводьте себе ввічливо. Чому? Бо ви прийшли до мене додому. Ви прийшли до мене додому. Це не є ваше. Don't take it for granted. Не сприймайте все, що вам це зобов'язана держава дати. Чи Америка, чи Цукерберг зобов'язаний вас щось дати. І згадайте, скільки оцих ідіотських постів розширили. Я й не даю мою змову там, чи Цукерберг. Я так, чи... Боже, це дикарство. Дикарство, ідіть, почитайте, що там написано. Вам Фейсбук офіційно на вашу пошту прийшле, якщо щось міняти буде. Пороха знаємо, Зеленського побачимо. Правильно? Треба бачити. Зачекайте. Той, хто каже, Боже, зараз це рухне. А для чого тоді в всіх демократичних країнах строк президентства обмежений? Давайте з цього почнемо. Для чого у всіх демократичних країнах строк президентства обмежений? Який би він не був золотим? Лапушка. Джордж Вашингтон. Ви знаєте, що наприкінці свого першого строку Джордж Вашингтон був найпопулярнішою людиною в Сполучених Штатах Америки. І якби він пішов на вибори, в нього було б забезпечено до 90% підтримки, вважається. Джордж Вашингтон сказав, я на другий не піду. А в ті часи, якщо ви не знаєте, в ті часи, о, добре, живий залишився, з'їхав повністю здоровий. Так. От. А в ті часи, якщо ви не знаєте, згідно американського законодавства, строк повноважень був 4 роки, але кількість строків була не обмежена. І потім обмежили до 3, а потім після Рузвельта. Рузвельт вже, коли він помер, Франклін Делано Рузвельт, да? Подивіться, коли він став президентом, коли він помер. Він на 3-му сроці помер. Після Рузвельта вже прийняли вже не більше 2 строків. Для чого обмежується президентський строк? Мабуть, для чогось корисного, правильно? То чого так перейматися? Ну, 5 років поцарював. Ну, іди собі. Іди собі з Богом, хто тебе прощає. І стережися тих, хто тебе ніколи не простить. Та й все. Чого шум? Взагалі, чого з цього шум піднімати? Ну, якщо Зеленський набрав більше за інших, значить, у Зеленського було щось, чого не було у інших? Я так розумію? Чи як? Ну, чому Кошулинський набрав 1,8, а Зеленський 32. Чому так? Давайте подумаємо. Давайте це проаналізуємо. Давайте подивимося, про що казав Зеленський. Що він запропонував? Як він програму свою складав? За допомогою соціальних мереж? Правильно? А як Кошулинський складав свою програму? Сіли світочі національно-визвольного руху, да, українського, сучасно, і склали програму національного комунізму. Люди почитали, подивилися, сказали, ну добре, окей, ідіть на вибори, а в нас своя буде. І все. І звідси 1,8%. Бо 1,8% це голоси саме членів організації, які навколо цього об'єдналися. Вони, тобто, віддали відсотки, тому що така політика їхнього партії або руху. І я думаю, що це каже ще про те, що там ще більше недоліків. Бо якщо було так, як, наприклад, в нашій організації, де сказано, у вас воля, у вас свобода, вам ніхто не буде казати, за кого голосувати, вам ніхто не буде вказувати, що ось тільки за це і все таке, ви маєте право, будучи навіть членом організації, мати свою власну думку. То я думаю, якби така була політика в свободі, в правому секторі, там ще десь, може я помиляюсь, може в якомусь і є, так. Но в свободі я знаю, що так нема. То було б ще менше, ніж 1,8%, я думаю. Значить, мантри комуністичні треба для початку впізнати, з'ясувати, звідки вони в вашій голові взялися, і повикидати їх звідти. Так? І щось людям запропонувати
таке. Чому я одразу, коли я почав займатися організацією зібрання першого національного українського конгресу, мене спитали люди, яку позицію політичну ти займаєш? Я пояснив, що ця позиція правоцентрична, більше вправий ухил. Правий ухил – це не… Багато людей не розуміє, що таке праві. Люди думають, праві – це оце покричати, коктейля Молотова запустити, тобто радикали. Так їх почали вже і називати – праворадикали. Ліворадикалів чогось не згадують, а от праворадикали. А праві, насправді, це люди, які за більш індивідуальну свободу. Ви знаєте, хто вважається, хто є, насправді, ультраправими? Хто є ультраправими, як ви вважаєте? Бо зараз кажуть, там, Сі-14, блін, тут стільки цих, я вибачаюся. А, скажуть, Сі-14, там, чи ще хтось. Такі, що зараз підуть когось там задушать, да, та приб'ють. Ультраправими насправді є анархісти. Анархісти є самими ультраправими, бо в них індивідуальна свобода понад усе. Вони не визнають взагалі ніяких суспільних регуляцій. Це є ультраправе. Я не анархіст, я не ультраправий, я правоцентрист. Тобто я за те, щоб деяка доля держави в абсолютній свободі окремого громадянина була присутня. Наприклад, держава повинна присвоїти цільове призначення різні ділянкам землі в різних моментах. Да? Яка земля повинна бути під військову базу, повинна залишитися державною. Від майбутньої магістралі треба 20 метрів туди, 20 метрів туди відступити. Це повинно бути з рахунком того, що може поширювати, треба буде через 25 років. Це повинно бути цільове призначення таке. Там жити люди повинні, а там бізнес-парк повинен бути, де маленькі і середні бізнеси можуть відкривати багато офісів, дуже зручне і складське приміщення є одразу, і ворота великі, щоб вантаж якийсь привезти, по полицям розкласти, і для офісу, і комунікації, все. Тут потрібна держава. У анархістів все можуть бути проблеми. О, тому 1,8% зараз каже про те, що я казав. Но замість того, щоб почути мою критику, яка була, пам'ятаєте, 3 квітня ми закінчуємо з владою олігархів. Як я критикував свободу, як я критикував Ільєнка, Тягнібока. Замість того, щоб почути це як щось таке, що можна використати для покращення своєї програми, да, своїх напрямку руху, замість цього легше обляти лайном, сказати, Боже, це теж Баєв, киргиз, узбек, казах. Що ще про нього можна сказати? Він не такий якийсь там, щось з нього не так. Ташбаєв теж мені знайшли українське прізвище. Та він взагалі в Америці. Та він там цього Госдепа цей проєкт. Сам ідіотичний одразу ж згадували про руку Кремля. Про що ще згадувати, коли ти не дотепа, в тебе нема розуму і в тебе нема пояснення явищу, то тоді в тебе одне пояснення – рука Кремля. Таких недотеп в СБУ, в адміністрації президента, там в інших, їх вже купа. Це купа некваліфікованих людей, які не здатні зібрати справжню розвідінформацію, які не здатні запобігти анексії територій. Нічого вони не здатні. Вони не вміють це робити. Вони навіть не вміють це робити. Вони тільки ходять, пирхають, грудки роздувають і корочки свої СБУшні, оце в них щастя, а вони не вміють, вони не є професіоналами, їх не навчили. Якийсь там з них, який закінчували російські виші, але бувших, як правило, не буває. Тому в них там свої таракани в голові, можна сказати. Розумієте? І все. Нема національної безпеки. Національної безпеки немає. Все тримається на тому, щоб пробігли кийками, побили швиденько, загасили полум'я до того, як воно розгорілося. Фух, впоралися. А чого це полум'я? А що розумніше прибрати причини, чого це полум'я загорається? Тут вже треба розумати. Так сталося і з свободою. А чого це Ташбаєв на вас визвірився? А чого це Ташбаєв каже, а ви робите декларативні заяви? А ви робите з кожну вашу заяву, віра в вас падає і падає. Ваш рейтинг падає і падає.
з кожною дією, яку ви оголошуєте, і вона не приводить до відчутних результатів. І замість того, щоб Ташбаєва, бо був же час, 2 роки я критикую свободу, був же час подумати, прикинути, да? Ні, рука Кремля. А в нас все хорошо, а це рука Кремля, люди навіть діться, це якийсь неадекват, Ташбаєв, ніякий він не українець, тому нема чого його слухати. Ну не слухайте, не послухали. Скільки на виборах? 1,8%. Маєте? Те, що заслуговуєте. Такі от справи. Ну що, доживемо до 21-го. Бачите, на позитивні я почав. Чому айтішники за Пороха? Перестаньте казати маячню, коли кажуть, чому пожежники за Пороха? Чому військові за Пороха? Подивіться, купа айтішників навколо Зеленського є, навколо інших кандидатів. Не передавайте ці якісь... Львівська інтелігенція за Пороха, так? Да? Давайте подивимося, що то за львівська інтелігенція. Беремо львівську інтелігенцію, яка була в тому списку. Дивимося, через одного всі діти і онуки офіцерів Червоної армії, НКВС та гражданських спеціалістів, яких прислали з Росії. Це включно Ганнопольського. Я не матюкнувся зараз, я сподіваюся, що ні. Ганнопольський, такий же самий корінний львів'янин. Вибачте мене. Та й все. Порнорежисери за Пороха. Ну, порнорежисери за цього, як його? Цей військовий, як його прокурор, блін. Матіос. Вони навколо нього кружляють, бо він як описав, як на цьому, на шоу Шустера, що там відбувалося з трубою і сракою якогось сепара, то там порнорежисери всього світу йому писали листи, щоб він сценарістом до них йшов. Я впевнений в цьому. Плюс його ці влажні глаза, інтонації, як він розмовляє, і як він ходить. Ну ви мені що хочете розказувати? Ну я гея, впізнаю по походочки одразу. Я вибачу, я в'язницю пройшов, я гея. Одразу пізно. Тому, користуючись нагодою, пропоную пану Матіусу вийти з клазету. Я розумію, що треба бути одруженим, бо жінка мільярдер вже там. Жінка вже мільярд має чи ні? На землях українських, народних, які під мораторієм. Їм мораторій не заважає. Їм мораторій не заважає. Жінка військового прокурора стоїть за півмільярда доларів, щоб ви знали. Господиня сільськогосподарська така українська. Розумієте? То ясно, що з такою жінкою. Ну як тут признатися, що ти гей, бо не дай Боже, ще покине з мільярдами і піде. Ні. Матіас, ой, одразу. Ви на очі подивіться, вологі очки такі, ой, така бубочка така ходить там. Ой, я не можу. Матіос, зізнайся, ми ж в Європу йдемо, ми простимо і поймемо. Ми зрозуміємо і простимо. В Європу. Ой. Да, такі от персонажі. А ви кажете клоун, хтось там каже, да? Клоун! Та подивіться на цю клоунаду! На Юру Луценка подивіться! На Юру Луценка! Ви хочете, щоб були зв'язки з Німеччиною нормально? От я державний діяч України. Мені дуже важливо настрої в Німеччині. І я призначаю генеральним прокурором свого родича, який німецьких прикордонників обзивав фашистами в аеропорту Франкфурту. І це по всій Німеччині. Обурення було таке, що вообще. І ти його, це плювок в обличчя Німеччини. З ким вони будуть? Ясно, що вони з тобою не будуть. Та ти їм нафіг не треба. Галіми, гарлапани, брехуни, крадії. Та ви їм нахер не треба.
Що відбувається в Росії? Я вам поясню. Якщо ви не розумієте, що відбувається в Росії. Росія розбудовується з Путіним без, з його участю соціалістичною, або комуністичною, або капіталістичною. За північним полярним колом, в Ямалі цьому, зараз побудували величезне підприємство за останнім словом техніки, з участю французьких та китайських спеціалістів, розміром, я думаю, побільше Жмеринки буде. Це підприємство по виробництву та пакунку, як то кажуть, природнього зжиженого газу. Для того, щоб транспортувати те, що це підприємство буде відправляти в Європу та в Азію, а це Ямал, це, ну ви уявляєте, де? Це там, де криги нема лише 3 місяці в році в океані. Будують 10 атомних криголамів. 10 атомних криголамів танкерів. Не просто криголам, а криголам-танкер, який завздовжки в 5 футбольних полей, я думаю. Перший вже побудовано. Названо на честь того француза, пам'ятаєте? Прилітав француз в Москву і загинув, коли літак взлітав. Роки 3-4 тому. На його честь названо перший криголам. Продукція вже відпускається. Зжижений природний газ пішов в Європу криголамами цими. І далі він вже, коли він виходить в теплі води, він вже як танкер. Ось що відбувається в Росії. В Ізраїлі на Луну зараз повинен був спуститися перший їхній космічний апарат. На жаль, він встиг зробити селфачок вже на фоні кратерів і не спрацював головний двигун, і апарат розбився у поверхні місяця. Ось що відбувається в інших країнах. В Україні ми обговорюємо, хто як здавав аналізи. Ось в чому проблема. Ми обговорюємо, що Суслік та Жбаєв повинні йти робити. Там дивитися на дорогу, чи ще якоюсь маячнею займатися. Та Жбаєв розбереться. Та Жбаєв за кермом таких траків проїхав до місяці і назад. Вам ще довго-довго їздити до досвіду та Жбаєва. Не переживайте. Та Жбаєв як за щось береться, то береться вже. От і все. Там вони роблять, розвиваються. Там вони роблять, всі розвиваються. Україна обговорює аналізи. Тому, так, я вважаю, що Зеленський – це шанс на зміни. Треба щось міняти, а не безкінечно обговорювати з пустого порожнього. А коли безкінечно обговорювати з пустого порожнього, то з'являться крадуни, яким нічого за це не буде. Бо суспільство зайняте обговоренням з пустого порожнього. З'являться агресори зовнішні, які підуть в атаку і досягнуть результату. Тому що всі обговорюють з пустого порожнє, і будувати сучасні збройні сили немає часу і натхнення. Легше вказати Ташбаєву, що йому робити. Там круті баранку і помалкивай. Мені разів 1000, мабуть, вже написали. Поки цим ви будете займатися, там будуть розбудовувати, йти далі, нападати, інтегрувати ваші землі в свої держави. І все це, як вже воно багато-багато разів було, бо треба поменше пиячити, поменше займатися маячнею, поменше обговорювати сусідів, поменше обговорювати те, що немає ніякого значення, поменше обговорювати якісь аналізи, а дивитися чітко. Оце старе, а це щось нове. Нове не виведено, то будемо якось... Взагалі, саме головне для українців, які так переймаються коарабським мисленням, і хто бачить, що одного фараона міняє другий фараон, для України саме крушел, саме важливе – це парламент. Це зміни в Конституції, який цей парламент унеможливить бути таким, яким він є. Бо цей гадючий парламент не має значення навіть, хто буде яким президентом. Цей парламент своє вирулить все одно. Плюс саме парламент контролює гроші. Президент не контролює гроші. Президент не може гроші якісь дати, хіба що в своїй кишені. Парламент яким буде, як він працювати буде, як їх виганяти звідси треба, як їм більше, ніж на 2 роки довіряти не можна. Ось про що повинні і розмовляють розумні українці. Дурні українці розмовляють про аналізи.
хто там коробочку настяв і баночку накакав. Оце їм. Оце і клоун! І все. І все. І що далі? Знову крадії, знову агресія, знову щось у вас поцупили, щось у вас забрали, бо ви ради не можете дати власному хазяйству, бо у вас насяти в коробочку і насрати в баночку, або навпаки, да? Це щось займає вільний час. Українська національна армія. Да, все хорошо, ну ви там, хлопці, давайте, бо це ж СБУ може прийти з обшуком. Ні, я на дивані краще покритикую. А ви там давайте, от ви давайте, от у вас, якщо буде щось получатися, от коли на Майдані буде 100 тисяч людей, от тоді я, Нарцис Нарцисович Нарцисенко, з'явлюся там. І, ну що, а то як же, хоч в останній вагон поїзду потрапити, що потім можна майданцем буде називатися і казати, я на Майдані був? Угу. Все я про вас знаю, шановні. Бачу вас всіх, як рентгеновський промінь. Хай хтось робить інше, а ми почекаємо. Куди піде, да? Як воно піде, а потім ми вже долучимось. Ага. А поки що, да, давайте, який Зеленський хам, чи ще щось пообговорюємо. Дуже вихована дитина з єврейської сім'ї, все, що я можу сказати. Ото я б там не говорив тому щуру. Якщо виграє Зеленський, буде Ригівський парламент. Шановна Наталя Борушко, я розумію, що у вас є хист робити дуже глибокий аналіз і чіткий прогноз, чому як буде. У мене запитання, чому в 2013 році ви не заявили всім, що буде анексовано Крим, якщо у вас такий хист? Чому ви не оголосили про те, що Росія нападе і захопить Крим? Ви ж така розумна, ви наперед знаєте, що як буде. І ще в мене питання, а зараз парламент не ригівський? Закон, який він приймає, не ригівський? Ага, зараз він дуже-дуже український, проукраїнський у нас, що жити стало аж так легше, да, і всі ці платіжки вас накрило цими платіжками. Бо грошей в МВФ взяли, а те, що МВФ сказав, зробіть антимонопольне, антитрастове законодавство і закінчить з олігархами, не зробили. Жодного олігарха не заарештовано. Жодного олігарха ніяких звинувачень не пред'явлено з боку прокуратури. Не заарештовано з боку СБУ. Жодного. Нема ніяких проблем. Медведчук – священна корова. Не дай Боже, там хтось на забор вилізе, коли він Бориспіль пролітає. То це у вас не ригівський парламент? То ви система координат, будь ласка. Що, Наталя по-хамськи говорить з президентом? Та я з вами зараз по-хамськи розмовляю, бо ви дура є. Солоне не опудало ви. Бачите, як я вам хамлю? Бо ви дура, яка не розуміє, що зараз у вас ригівський парламент. Що, Ляшко вдягнув вишиванку, це вже не ригівський парламент? Блок панамських патріотів, Народний фронт, який віджав купу вже бізнесів навіть за кордоном, який першим зреагував, Народний фронт першим зреагував на перший національний український конгрес, одразу оголосив кремлівським проєктом, бо побачив, що люди здатні на самоорганізацію, що люди можуть щось почати і довести, так що їм лосно буде. І взагалі, ви така розумна, так все наперед знаєте. Чого ж ви не запобігли тому, що сталося? А? Як в покері кажуть, всі професори покеру, коли карти вже всі відкриті. Ще одна радянська. Дивися на дорогу, не порушуй правила дорожнього руху. Бля, їбанута якась, чи що, бля? Пані Оксана Ткаченко, чого ви мені роздаєте вказівки, що мені робити? Якщо я порушу правила дорожнього руху, поліцейський мене зупинить і видасть мені штраф, який я буду платити з власного гаманця, не з вашого. Вам яка справа? От чого ви
шановна товариш комсомолка, приходите до мене на сторінку і починаєте мені давати вказівки, що мені робити. Ну я вам не кажу, підіть замініть свою жіночу прокладку, вона вже протекла. Ну виявляєте, якщо я таке буду вам казати. Це що буде? Хамство. І те, чим ви займаєтеся, саме справжнє хамство. Чого ви мені вказуєте, що мені робити? У мене, може, автоматична система дивиться за дорогою. І робот зараз за мене поворот, знак повороту включив. І обганяє цю машину зараз хтось за мене. Бля, ну ця простота ще гірше воровства, як то кажуть. Ну так просто сидить якесь чудо, приходить тебе коментувати і каже, що тобі робити. З якого переляку? Ви моя мама. Ви моя вчителька. Я до вас звертався за допомогою. Я вас питав, що мені робити. Елементарні речі, які є правилом поведінки у будь-якому цивілізованому суспільству, для цих людей такими правилами не є. Почав так позитивно, да? Поприходили комсомольці, які вказують мені, що мені робити, і все, і позитив закінчився. І от звідки ти тут взявся? Ну ясно. Там пузо вперлося в руль і він повернути не зміг. Пузо мішає. Бачите, це за мене зробила Сірі, це не я зробив. Це не я зараз з 115 км на годину погасив до 60 і об'їхав те, що мені заважало. Не порушуй правила дорожнього руху. Я воль, май комісар. Та ні, ну як спокійно, людям навіть голову не приходить. Ви якого переляку вказуєте іншій людині, що їй робити? Ну не 84-й же рік. Ну я розумію, події фільму «Гараж» відбувалися в якому році? 80-го року, здається, фільм. От там люди вважають за нормальне лізти в особисте життя когось, вказувати кому що робити. Ну це було комуністичне суспільство. Зараз 19-й рік. Хер знає, скільки цих років незалежності України. Знаходиться якесь одоробло, приходить і каже мені, що мені робити. Одне прийшло, друге, вже третє. Та ви що, подуріли там, чи що з вами? Вас папа, мама чому навчали? Вказувати іншим, що робити? Ти що, містер чи місіс Райт? Ти будеш мені розказувати, як правильно себе поводити? Бо ти взірець? Ну то, тоді я про тебе давай дізнаюсь з Вікіпедії, буду на тебе рівнятися. Ні, про тебе там не чули. Амінщак, so simple. У мене постійно нерви якийсь і тиск, коли я тільки з українськими якимись справами маю справу, якщо можна так сказати, да? Все моментально. Аварія якась починається, якийсь тиск, якісь ці підвищені інтонації. Та про що казати? З моєю дорогенькою можете поспілкуватися, вона все розкаже. Тільки Америка все спокійно, все нормально. Здоровий глузд. Кажеш про якісь речі, да? З людьми з'ясовуєш якісь, де щось не так зробив, вибачився, тобі кажуть, та never mind, не звертай уваги, ми розуміємо. Ми зараз вирішуємо питання якесь. Все нормально, що ти, ну, може там емоційний в цей момент становиться чи ще що. І потім, ви розумієте, бо мені дуже важко цей важель перекидувати. І потім переключаєш важель туди, в Європу. І починається. Те не роби, те не кажи, а докажи, що не підар, а докажи, що не рука Кремля, а ти там народився, а ти там вчився, а ти те, а ти се. А я все про тебе знаю, при цьому не знаю навіть дату твого народження, да? Чи там ім'я правильно. А так дивишся на це все, думаєш, чи це якийсь вірус там ходить, чи це якісь там ліки щось намішали, чи що це з людьми, я не можу зрозуміти. Їм вже нема що сказати, ви розумієте? Коли тобі дають вказівки, ну, пам'ятаєте, да? Ознака радянської людини, ознака, їх три, саме головне.
Перше, це вона себе ототожнює з групою людей, наприклад, цілою нацією, а тебе одного, щоб, ну, гуртом легше тебе задавити. І начебто він же адвокат цілого суспільства. І тому його аргументи повинні бути більш вагомими за твій. Пам'ятаєте, я цьому вчив. Тобто перше, це людина звертає, не звертає, а маніпулює тим, що вона себе ототожнює. Каже, що ти наш, оце типово, наприклад, приклад, що ти нас, українців, повчаєш? Та ти за себе відповідай. Ти вмієш все, що я вмію? Перегорни сторінку. Ти не вмієш? Може, варто повчитися. Все. Що ти за всіх розписуєшся? Це перша ознака. Друга ознака – географічне розташування думки. У сучасної розумної людини не має значення, де географічно розташована думка. Людина може щось розумне сказати в Сінгапурі, в Сполучених Штатах Америки, в Україні, в Жмеринці, може бути якийсь геній людської там думки, розумієте? Де завгодно. Тільки не у більшовиків і їх нащадків. У більшовиків і нащадків. Та що це він нам з Америки там? Та сидіть там собі в Італії своїй. Та-та-та, отаке. Це друге. Ну і третє, вказівки. Бля, без вказівків, як це комсомольське зібрання закінчується, а вказівки не роздали. Як це закінчується нарада у голови Радгоспу, а вказівок не роздали? Ви знаєте, я пам'ятаю посла України, який був до Чало. Я був посольці України в Вашингтоні, я був з американцями, ми вирішували питання допомоги Збройним силам України, і ми задали йому питання. А, і було два представника з українських, якби, волонтерських організацій. І цього... Посла України, який ще при Януковичу, тобто, був призначений, ми спитали, чому за рік, не за рік, за півроку десь, це було восени 14-го року, чому за ці 6 місяців ви так мало зробили на дипломатичній арені? Чому ви так мало проводите якісь заходів, навіть на території посольства, да? Щоб не запрошуєте там політиків, послів інших посольств, чому ви не лобіюєте українську, ну, якби, проблему? І він такий, а ми ніяких вказівок не отримували. Ось що він сказав. Ось вам посол України, який був. Не знаю, зачало, що там. Що там змінилося чи не змінилося. Не хочу казати того, що не знаю. Но то було в мене перед очами. Перед очами він стояв, як голова Радгоспу, так казав мені, що ми не отримували вказівок. То як це у софтів без вказівок? То ти теж бачив крути кермо там, ти там дальнобойщик, там щось. Який дальнобойщик? Я колесо поміняти не можу. Я воно колесо з диском позавчора поміняв, $842 мені коштувало це. Дальнобойщик справжній став би і сам поміняв. Я не впораюся, боюсь, воно мене там привалить, я з-під нього не виліз. Дальнобойщик. Ну мені будуть розказувати, крути баранку, там, їй, дивись, не порушуй. А з Ксантополос, коли в мене була ця, да? Моє хамство на адресу Ксантополос. Що мені там не розказували? Як за мною прийде ФБР і ЦРУ? Навіть цей повівся, як його? Артем Семенихин навіть щось мені теж казав, що якщо до тебе не прийде ФБР і ЦРУ, то тоді щось там не зрозуміло. То я йому пояснив, що ЦРУ немає ніякої юрисдикції на території Сполучених Штатів Америки. Ну, у людей розрив шаблону, знаєш. Бо, ну, люди знають, що таке НКВС, а що таке ЦРУ, люди не знають. Ну, так, чули, щось таке страшне, да? Так, це що таке? Це у нас виїжджає якийсь контейнеровоз, і всі за нього зупиняються. У нас ще мокрий асфальт, і щось в мене впало. Мій сендвіч впав. Тиць. Далі не буду казати, бо скажу, знову матюкається. Купив сендвіч, який за цього клятого капіталізму запакували герметично. І він не в холодильнику був. І він з цього трошки змокрів. І я його розпакував, поклав на сідушку і на сонечко, щоб він підсох і став такий трошки хрумким. І він в мене зараз впав, і туди я його не дотягну. От тепер бачите, не впорався. Не відслідкував. Так, що мені GPS показує? Триматися в середньому ряду. Будемо триматися в середньому ряду. Вже програма
програма мені розрахувала, де мені заправлятися, скільки галонів, де саме, в яких штатах, для того, щоб я зекономив як можна більше грошей, ну, більш ефективно, фінансово зробив цю подорож. От така є програмка. Витрачаєш на один розрахунок 80 центів американських, а то і 40 навіть, якщо там цілий пакет брати. А при цьому заощаджуєш, ну, доларів 160-200 на кожній подорожі, що, якби, має, я думаю, велике значення. І це дуже гарна інвестиція, я так думаю. 40 центів, 150 доларів, я думаю, це дуже непогана інвестиція. Так, ну що, я проїжджаю. Що я проїжджаю? Я проїжджаю Остін. Ну, Сан-Антоніо. Проїжджаю Сан-Антоніо, це вже таке більш воно. Асфальт весь мокрий. А, це таке більш велике місто. І тут вже я трошки, ви поки там поспілкуйтеся, а я буду трошки тут слідкувати, бо мокрий асфальт, а проблема в тому, що я не дуже завантажений. У мене дуже легкий вантаж. І саме тому я можу, скажімо так, послизнутися, можуть колеса заблокуватися. І щоб не було біди. А тут все кручено-перекручено. Тут такі розв'язки, щоб ви бачили, як 22-го століття все зроблено, знаєте. Купа доріг переплітається, всі ці мостики, все так зроблено. Воно хмарочоси всякі різні. Не так їх багато, бо Сан-Антоніо це не таке вже велике місто. Ну, і тут так цікава архітектура і стара, і нова, якби все поміксано. Ну, Саакашвілі, якщо повернеться, дай Боже, дай Боже. Бо, ви уявляєте, він їх до цього ненавидів. Так, я йду на нижній левел на 35. Ну, уявляєте, він їх і так ненавидів, а після того, як вони його за волосся потягали. Нор 35, корпус Крісті. О, 37, не поняв. Чому воно мені цю лінію дає? You sure? Чому ця лінія? Ну да, ця лінія, ну добре. Як скажеш, бос, твої вказівки я буду слухати, це точно. Твої вказівки я буду слухати, бо в тебе нема комуністичного минулого. Ти лежала в Пенсільванії в коробочці. В Пенсільванії? Да, в Пенсільванії в коробочці ти лежала. 78 міль. Так. Вліві. 78 міль від кордону з штатом Охайо. І ти там лежала і дорогенька і чекала мене, коли я ж тебе знайду. Витягну тебе з коробочки. Зніму з тебе всі плівочки, які там треба було зняти. І ти побачиш цей білий світ і почнеш мені допомагати. Пару разів ти мене, правда, заводило так, що трясся твоєї матері. Ну, з твоєю матір'ю я, на щастя, не знайомий. Тому ти маєш наді мною владу деяку. Так, щось вже по таким стежкам тут ведеш мене. Ну, тут набудували таке, що це Сан-Антоніо. Слухаюсь. Продовжую на I-35. Зеленським, якщо є шанс, щоб повернулися, ну, цей Абрамавіус, як його, не пам'ятаю прізвище, ну ви поняли, той, що адекватний, якого теж поперли. Вони всіх адекватних поперли, бо ці адекватні почали питати, а що це з тендерами у вас щось не те? А що це ви тут? А що це? Розумієте?
Сашу Боровіка там обрізали йому. Взяли, обрізали інтернет людини кусачками. В кабінеті міністрів України. Це нормальні люди чи ні? Клоуни, ви про клоунів розказуєте мені. Це не клоуни, ні? Я синюк той. Не клоун, ні, не жодного разу. Так що є надія, що повернуться люди. А Саакашвілі після того, як потягали за волосся, я думаю, він з реформою СБУ трошки зверне на цю увагу. Бо це НКВС треба давним-давно вже розігнати, знищити і зробити нормальні органи захисту безпеки національних інтересів України. Бо безпеки національних інтересів ніякої нема. Є служба брелків України, служба балаклав України, якась незрозуміла служба рейдерства та залякування від президента України, це СБУ, оце чим вони займаються. Це вони вже віджили. Вони вже подивіться на їх прес-релізи. В них прес-релізи вже не як у професіоналів, а як якийсь шавок, якогось там цього, якогось видання інтернетного, яке проплачує якийсь місцевий князьок. Ось до якого рівня. В них навіть немає рівня КДБ СРСР. Немає цього рівня професійного. Це просто якась конторка, галіма конторка. І там купа нормальних, абсолютно порядних людей знаходиться. Ну вони все, вони там як в полоні. Як в полоні. Наказ треба виконувати, обов'язок є якийсь, те. Все, вони нічого не можуть зробити там. Їх щури та кугути повністю там взяли в заручники. Цих людей треба висвободити. Їх ініціативу треба висвободити. Треба повно зробити реформу. Я буду робити трошки пізніше, ще до виборів. Я думаю, я буду робити ЕТР присвячений, я буду робити брифінг з приводу Служби безпеки України. Серйозний, не жартівливий, як зараз оцей ЕТР в мене такий, що можу і послати на 3 літери. Там буде серйозний брифінг, що таке СБУ. Багато людей не розуміє, що таке СБУ. Багато громадян України користуються інерцією ще з радянських часів, знаючи, що там може щось не так, але це ж все ж таки сила, яка нас там оберігає, яка там держава оберігає. Люди повинні чітко розуміти, і також кандидати в президенти, які мають шанс отримати президентство, повинні, бо вони не стикалися, вони не знають, що це таке. Вони повинні розуміти, що перетворилося СБУ і як далеко СБУ від завдань захисту національних інтересів та національної безпеки. Як там йдеться вся показуха? Як там створюють якісь моменти, щоб лише продемонструвати, що вони щось роблять? Бо вони клоуни. Вони нічого не роблять. Вони лише торгуються ЛНР-ДНР. І виконують прямі вказівки президента, щоб прищемити якогось чергового політичного опонента. Або якогось губернатора, або ще щось. Все, вони більш нічого не роблять. Це не є справжня служба безпеки України. Це служба колапсу державності України. Ось все, що це. Так, друже, чого ти сидиш в цьому ряду і не їдеш? Ти мені заважаєш. А я довжиною 77 фут. 77 фут. Скільки це метрів, друзі? Порахуйте. В кого є там під рукою. Моя шаланда довжиною 77 фут. Мені ще когось обігнати, або ряд поміняти. Це ціла справа. Тут сірі не обійдеться. Тут треба щось розуміти в цій справі, так? Да? У мене сетап не для студентів, як то кажуть. Так, ну що, продовжуємо валити на Остін. А чому валимо? А, тому що ми їдемо на Даллас. Так. А в Далласі є один готель, де зробили басейн у вигляді повністю скляного балкону, повністю зроблений скла, і дно теж скла. І ти в цьому басейні в воді стоїш, а під тобою вулиці і машини їздять. І я так хочу туди потрапити. Но в мене проблема, цю мою шаланду нема де поставити. Вона, ну, там, де навіть звичайна, як то кажуть, фура стане. Так, а там вже на три букви пішли. Да? Це розважальний тер у нас, да, ми
Я вже бачу другий чи третій раз, хтось кого посилає в коментах. В суботу чого б не розважитися, да? Когось послав і вже день не зря пройшов. Так, ну що ж мені робити? Мій сендвіч запав між сідушкою і дверлю пасажирською. Я туди не дотягнувся. Не дотягнувся. Креп. Ладно, будемо каву пити. Кава Банякова. В цю філіжаночку вміщається літр. Ну що, не зупинятися ж кожні 5 хвилин, не бігати, не шукати каву. А так набадяжив, зранку набадяжив. Да, та матюкайтеся, мені я банити не буду, бо... як то сказати? Ну, добре, в українській мові матюків нема. Зачекайте. Тоді що, України не було там, де Київ знаходиться? Бо туди прийшла монгольська орда. І всі матюки прийшли з монгольської орди. Мені німці пояснювали, чому у німців нема таких матюків. Ну, пов'язане саме з цими статевими органами. У них саме страшне це диркові цраки. Аршлох. Я пам'ятаю. Я ж колись розмовляв німецькою, хто не знає. Ну, завдання Кремля, ви ж знаєте, виконував по всім якби, цим ділянкам глобальних інтересів ФСБ Росії. Ще коли Росії не було, а було СРСР, але вже було ФСБ Росії. Ну, ви пам'ятаєте це, так? Коли мене завербували на 36-му тижні з моменту зачаття, мама сиділа біля радіоли, і мені там передавали всі ці шифрограми під час концерту камерної музики. Я, як пам'ятаю, українське телебачення в 90-х роках було 3 канали, УТ-1, УТ-2, і центральний, здається, був російський, да, чи який був. І по радіо концерти камерної музики. Боже, як включать, боже. То ясно, що ми ходили і хуліганили, і пиво пили на башті в Житомирі, і все, бо... Дома ж висідати було неможливо, як цей концерт камерної музики почуєш. То й хочеться... Собаки підвивали, знаєте. Самому вити хочеться. Ото було інтертеймент. Що ви там, наматюгалися вже чи ні? Ви розумієте, це у нас сеанс цієї терапії. Терапії. Випустіть цей пар, випустіть. Пошліть, наматюгайтеся, it's okay. За цього люди живуть довше. Оце коли вчать, що треба бути стриманим, все себе в собі стримувати. І це, до речі, при більшовиках. Помітьте, при більшовиках, ви розумієте, з роками починаєш розуміти, розкручувати такі моменти, про які ніколи не задумувався. Тому про мене так часто кажуть, боже, Рустам там очі відкриває, все таке. А ви подумайте, при радянському укладі що було круто? От що було круто? Ну, наприклад, для чоловіка. Це стримувати собі все. І це, чим більше ти п'єш, і начебто нап'яніш, чим ти більше мужчина. Да? Ну, про п'єш це тема окремого етеру. А стримувати себе, а чого? А того, що так багато несправедливості було, і так багато було, ну в радянські часи, ну ви ж знаєте, да? І корупція, і оце кумовство, і це зверху вказівку якусь спустили, треба, щоб всі виконували, але це неофіційно. Оце все це було, і люди бачили багато несправедливого. І людей вчили, треба бути стриманими, тримайте це в собі, не треба... Що це ви паніку розводите? Що це ви провокуєте? Це слово, більшовицьке слово, провокація, да? Що ви всіх провокуєте? А в нормальних суспільствах, насправді, не треба нічого стримувати. Ти бачиш щось не так? Кажи. Тебе щось не задовольняє? Кажи. Це більш чесно. Це є більш чесно. Коли ти в сім'ї, в тебе стосунки, да, з твоєю сім'єю, це більш чесно сказати одразу, що щось не так. Щось тебе не влаштовує. І цей конфлікт його не буде. Він розсмокчиться на самому початку. Ви знайдете порозуміння, да? І коли люди собі стримують, вони обмежують свій вік. Вони живуть менше. Ви знаєте, да, що чоловіки в Україні, за даними ЦРУ, живуть середній возраст
Здається, до пенсії не доживають, 64, а жінки на 8 років довше. Ну, при цьому вони всі живуть на 15-20 років менше за американців. Ні, не 70 футів, 77 футів довжина мого всього потягу. А чому тоді молодіж п'є до потери сознання? Пан Олег Яворицький, я пояснюю вам, що алкоголізм це є. Людина може напитися до втрачення свідомості, коли вона перший раз чи другий не знає. Потім вона вже знає. Тут теж в Америці діти можуть напитися так, що там батьки не знають, що з ними робити. Але це коли вони дуже молоді, вони ще не знають. Потім вони вже знають. А якщо вони це постійно роблять, діти, то це вже в них присутні, в генному наборі присутні здатність до алкоголізму. Вона генетично передається від батьків, від дідів. І спаювали багато поколінь, тому це величезна проблема України, яка ріднить її з Росії. А нам треба від росіян відрізнятися. Повинна бути справжня соціальна програма від, ну, боротьби з цим явищем. Це величезна шкода населенню, здоров'ю населення, довжині життя. 23,5 метри довжина? Ну, може, так. Довгий я, довгий їду, і не в кожний поворот можу навіть завернути. Треба чітко знати, куди ти їдеш, що ти робиш. Я не приїду в жодне місце, де мені завантажуватися або розвантажуватися, поки я, як справжній, завербований ще до свого народження агент ФСБ, не перевірю супутникові знімки, куди я їду. І не подивлюся, як виглядає заїзд, виїзд, як я там розвернуся, якщо мені треба. Якщо я цього не зроблю, один раз я подивився, що мені туди не варто їхати. Це було, до речі, з самого початку, тільки я трейлер забрав, один з перших вантажів. І людина вмовила мене заїхати, бо він сказав, що йому тоді за кран треба буде платити двічі. Перший раз, щоб зняти, а другий раз, щоб перетащити собі на, ну, куди там треба. І я, дурень, заїхав, а виїхати колесо вперлося в болт там якийсь і лопнуло. І мені моя дурість обійшлася в $370. Отак от. На ровному місці. Колесо нове. 2 тижні колесо. Тому я зробив для себе ще додатковий висновок. Я і до цього дивився, а зробив висновок. Ні. Я нікого не буду. Просто він мене, ну, так просив, так молив, що я піддався. Треба було не піддаватися, сказати, я туди заїхати не можу, виїхати теж не можу, тому ми розвантажуємо це тут, а далі це не мої проблеми. Як зрозуміти відпущення балаклави? Є рядки з класичного твору, да? Мавр діло зробив, мавр може уходити. Да? З іншого є, це відносно тих, хто туди потрапив. Не буду казати зараз прізвищ і кого конкретно. Я ще очікую пояснень цієї ситуації, цих обнімашок і всього цього. Но хтось там бідний Йорік, це точно. Все, що я можу сказати з цього приводу. І те, що я завжди казав, що поки ми не станемо розумніші за наших ворогів, я ні на який штурм вас не поведу. Тому що ви до басілі не добіжите. Ви самі себе повбиваєте, в'язниці попересажаєте і все загубите. Загубите. Тому що з вас робили дурнів системно багато років. І, не хочу сказати, зробили, але досягли великих успіхів в цій справі. Так що будемо чекати прямого захищеного зв'язку, будемо отримувати пояснення. Бо деякі моменти там мені, м'яко кажучи, абсолютно не зрозуміли. Бо я все чітко сказав,
дав всі чіткі розпорядження, написав чіткий статут, дав чіткі накази додаткові і по декілька разів. І, ну, якщо хтось вважає, що мені з Америки нема чого вірити чи слухати мене, бо я в Америці, а на місці оце більш відніше, ну що я можу сказати? Бубенчика я теж з Америки розглянув, так? Да? Це не те, що в мене зор дуже хороший, а це те, що в мене шкала координат стоїть там, де вона повинна стояти. А в когось вона потребує юстировки, на жаль. І коли ми кажемо про подвійні стандарти, принциповість позиції, брехню і все інше, і дисципліну, то це треба не тільки казати, як це роблять в свободі, наприклад, а також виконувати. Бо хтось подумав, що у нас буде свобода. Хтось подумав, що у нас буде організація, яка вже існує під назвою «Свобода», де можна казати одне, а робити друге. Ні, друзі. Якщо ми сказали набрехати, це означає набрехати, бо можна бути попертим з лав. Що відбувалося вже нараз? А якщо ви недостатньо розумні, що протидіяти елементарним, хрестоматійним, початкового рівня операціям НКВС, то які більш серйозні операції проти цього НКВС ви збираєтесь зі мною робити? Та я краще сам буду їх робити. Армія із одної людини може складатися. Ось і все. Може, я трошки більше сказав, ніж хотів би, але це все, що я з цього приводу зараз думаю. Пояснюю. В мене нема достатньої, повної інформації, щоб зробити фінальні висновки. Тому вони будуть після отримання такої інформації. Аналізу глибокого, справжнього, а не фейкового. Тому ви від мене зараз якийсь заяв не почуєте. Але я зараз сказав про ті ознаки того, тих порушень, скажімо так, які я вже бачу. Також окремо буду очікувати пояснень з приводу посмішок, там, селфачков та обнімань в цій скляній клітині в залі суду. Що то було? Не зрозумів ані я, ані адвокат, на якого витрачено, до речі, купа ресурсів, яких в нас і так мало. Це не зрозумів ніхто. Яким чином те, що вони так намагалися дуже класно зробити, приліпити Горбатого до стінки, тобто нашу організацію до закликів і конкретного порушення закону білої балаклави, ну, в мене пояснень цьому немає. Будемо очікувати пояснення учасників цього дійства. А далі розберемося. Ні, це не професіоналізм СБУ. Я сказав, що в них немає професіоналізму. В них рівня професіоналізму немає. В них є старі кальки, старі МВСні, НКВДСні кальки, з якими вони працюють. А це насамперед відсутність. Ось отут, в наших лавах, деяких. А це, я за гроші не можу це придбати і голову закинути. Я можу лише пропонувати, щоб там наповнювалося. І допомагати наповнювати. Но за когось я це зробити не здатний. Вибачте. Такі ось справи. Так, де я знаходжусь? Мамо, де я? Так, знову якийсь дощ. Дощ і сонце. Якась погода, не зрозуміло. Це субота. Це вже всі повиїжджали. Купа грошей давить на кишеню. Субота і починається. По всім молам, по всім аутлетам. Це вже ніде не проїдеш, бо в всіх цих пригородах ці торгівельні центри знаходяться. Я думаю, що я вже повзу, а вже купа
вже очки розплющилися, каву попили і вже поїхали тратити грошики. З приводу, які є перспективи, да? Зеленський буде президентом, я в цьому не сумніваюсь. І мене бентежить, там ці Порошенки, це все кодло, вже можете забувати про них. Вже можете забувати, там будуть серйозні перетрубації. Вони зараз що нахапали, що за кордон, що в якийсь бізнеса вкладуть, і все. І буде ходити у нас пан Порошенко з пожиттєвою державною охороною, водієм і цією кухаркою від держави. Ви уявляєте, які барські замашки, кухарку чи щось таке йому держава надає. Поки що про них можна забути, поки що, щоб їх притягнути до відповідальності, також поки що нічого цього не буде. Зараз саме важливе, президентський стане президентом, він буде президентом, президентський, Зеленський. От. Зараз перших півроку це призначення на посади, які контролює президент. І поки що ця більшовицька система призначення губернаторів, яка є глибоко хибною, але вона поки що, її недолік можна використати. Так, я вибачаюсь, на мене оце одоробило, що попереду мене їде. Трошки задовбало, і я буду його обходити справа. Не знаю, що за пень або олень. Ти пень чи ти олень? Вінді експрес. Слово експрес зніми. Який ти експрес? Ти олень. З поламаними ногами. О. Зараз парламент, це зараз саме головне. У нас є старе законодавство, у нас старий виборчий закон. Тобто реванш буде через парламент. Реванш перемозі Зеленського. Можете записувати ці слова там, я не знаю, в камінні, ще ж. Реванш перемозі Зеленського буде відбуватися через парламент. Я вам кажу наперед. Наперед кажу, Зеленський буде президентом. Всі ці намагання парохопотів, і всі ці білборди, і всі ці розкази, що не дай Боже не Порошенко, то це значить Путін. Це все не спрацює. Через парламент вони будуть намагатися повністю обрати туди більшість своїх оцих всіх уродів. Засіяти гречкою всю Україну, закидати білбордами і все, купити все місцеве, на місцевому рівні вони це краще вирішують. І якщо в них буде більшість там, то президента дуже легко блокувати. Я не впевнений, я не вивчав дуже детально цей період історії України, але мені здається, з Ющенком у вас вже було щось таке. Так що будемо дивитися. Розпуск, треба почитати закон, що президент може зробити. Що б зробив я? Я би розігнав все це кодло, в якому є, може, десь 4 десятка якихось більш-менш адекватних людей, всі інші на зарплатні сидять, і що їм голова фракції, через який є маринеткою якогось олігарха, скаже, те вони і роблять. Плюс там ще така це... Панель є така. Є такі фракції, це шльондри політичні. І хто більше заплатить, за тих вони голосують. Вони вийшли на панель, вони цього не скривають. Це все розганяється, і треба що зробити? Що треба зробити? Перше, що треба зробити, це поміняти законодавство виборче. Не знаю, як воно міняється. Я не вивчав це питання, якби в останні моменти, в останні часи в мене не було часу. Це треба піти і подивитися, хто має повноваження, яка процедура існуюча, розумієте?
бо закони процедури в Україні дуже-дуже неефективні і заблуджені. Перше, це законодавство міняється, щоб не можна було гречку сіяти, оце головне. Друге, обов'язково, що ще в силах президента, в силах людей, які прийдуть до влади, це технократично переобладнати парламент. Це зробити так, щоб все контролював сервер комп'ютерний. Це зробити біометричний доступ в зал, вихід з залу. Тобто тоді комп'ютер... Ну, це робиться як на будь-якому сучасному підприємстві. Тебе магнітна карточка твоя, ну, коли ти прийшов, коли ти уходиш, все контролюється. Як це так? Народ України найняв цих придурків на роботу, а вони прогулюють. Ви що? Ну що це таке? Що, порядок не можна з цим навести? Що то за радіоли поставили з цими кнопками? Що то за машинки для голосування? Де ви таке бачили? Це, я думав, я перший раз побачив, я думав, фільм знімають якийсь 60-х років, ну, а-ля Натюрел, 60-х років, знаєте, коли не було ще комп'ютерних ефектів, то таке все ліпили там з пап'є-маше, або ця гостя із будущого, зразку 1982 року, да, Аліса Селізнього, там цей станьте в круг, да, візьміть ці запоручні, оце все ліпили, кубик Рубіка туди пролізли, ну так, щоб воно виглядало. Оце я коли побачив перший раз оцю раду, ці кнопки, я таке думаю, це, що 60-х років, що це таке? Біометрично, відбитком пальця голосується. Відбитком пальця, долоні, доступ в зал. Сервер контролює. 10% пропущених сесій автоматично позбавлення мандату. Все. Плюс вовчий білет. Ніколи в житті ти не можеш балотуватися, займати державні посади. Виявляєте, який буде цей attendance rate? Посіщаємось. Не знаю, як перекласти. Виявляєте цю посіщаємось, якщо не Вася, ні Петя, ні Гріша, а комп'ютерний сервер рахує, скільки сесій робочих днів ти пропустив. І коли дійде до 10%, ти підходиш к цьому як метро, да, такий рогатакий, який тебе повинні пропустити. Стоїть поруч охоронник, ти пальчиком тиця, там мів, червона лампочка така, і все, тебе не пускає вже. Чому? Бо ти вже не народний депутат України. Напрогулювався. Невже таке не можна зробити? Робиться. І для цього не треба міняти ніяких законів. А от що далі треба поміняти? І отут у нас проблема. Тут у нас серйозна проблема. І тут треба диктаторські повноваження. І Саакварелідзе, коли він давав нещодавне інтерв'ю, де він порівнював програму Зеленського з політичним айфоном, який можна навантажити різні, да, аплікації, так ми його персоналізуємо, він сказав, що обов'язково треба період якогось справжнього авторитарного правління, тому що закони України та взагалі демократичні закони, вони не дуже user-friendly, да, не дуже корисні, коли треба швиденько навести порядок, почистити в приміщенні, да, треба включити пилососа, він гудить, там щось шумить, да, воно неприємно, але це треба зробити. Третє, саме головне, це змінити строк перебування парламентарів України в парламенті. Валентин Павловський та ж бав, якщо ви ЗЗ, ви є зрадник України. Да, я також зрадив Радянський Союз, бо я слухав «Голос Америки», не забувайте про це. Да, і взагалі, я зрадив всіх, бо я взяв і поїхав жити в другу країну. Що за... Звідки ці більшовицькі динозаври беруться в моїх катерах? Я їх магніт притягую. От звідки воно береться? Як його звуть? Окей. Пан Валентин Павловський, можна я вам дам вашу ж власну цю таблетку? Якщо ви не перестанете коментувати мої катери, то ви є геєм різновиду педіраст. Педіраст. Якщо ви порядна людина, ви більш жодного коменту не помістите. О, таким чином можна не банити. Бо ти або те, або те. Якщо ти коментуєш, ти конкретно будеш коментувати, ти є гей різновиду педіраст. Це не матюки, це літературні слова. Не докольобуйте мене, будь ласка. Йо. Звідки не... Оце тиць трендиць, да? Тись трендиць!
Олександр Тарнавський, ти дебіл? Дебіл? А як правильно? Дебіл чи дебіл? Дебілізм є таке слово. Там нема слова дебілізм. А на що цих знаків питання? Може ж один було поставити. Ну добре. Ладно. Що я казав? Повністю він мене збив. А! І треба зробити, щоб була constituency. Є таке явище. Що таке constituency? Це дуже сильна, якби, момент, який змушує конгресменів американських працювати на державу, на користь суспільства. Що це таке? Це означає, що ці конгресмени, вони дуже сильно озираються на тих, хто їх обрав. І дуже-дуже їм важливо мати підтримку цих людей. Тому конгресмен типовий, в нього дуже довгий робочий, якби, тиждень, 60 годин, це дуже багато, це 12 годин на добу, можна сказати. Ну, чому так? Бо вони з понеділка по четвер вони працюють в Вашингтоні, потім вони всі сідають в свої літаки, ну не в особисті, а в літаки, і летять в свої округи. І в округах вони ще працюють мінімум 2 дні, а іноді й 3, тобто повну тиждень. Дуже важко в них з відпочинком. Для того, щоб спілкуватися з місцевими лідерами там, профспілкових організацій, громадських організацій. Тобто вони їх уважно слухають і проштовхують те, що їм потрібно, для того, щоб мати підтримку на наступний midterm, наприклад, election. Тобто наступні вибори, які будуть всього-навсього через менше ніж 2 роки, розумієте? От. Такі от справи. І в Україні цього явища нема. В Україні нема constituency. В Україні парламентарі, їх взагалі не колипає, і не колупає, і не коливає, яке до них буде ставлення їх же власних виборців вже через тиждень після виборів. Чому? Тому що Конституція України за своєю недолугістю, і тому, що вона складалася пострадянськими людьми, дозволила їм там бути 5 років абсолютно безконтрольно. Абсолютно безконтрольно. О. І тому вони вже починають вибудовувати там свої схеми, хто за кого буде голосувати, і все таке інше. Тому цей парламент дисфункційний. Цей парламент є важливішою зброєю для зміни країни. І роботу і склад цього парламенту треба міняти. При цьому треба забезпечити, що вони там знаходяться не більше 2 років. Це перше. Друге, що я пропоную зробити, ще більш суворіше, ніж це в Америці. Бо давайте не будемо забувати, що в Америці люди отримали відповідне виховання за свою відповідальність перед виборцями, да? Перед країною, перед суспільством, перед ком'юніті. В Україні цього немає. В Україні дуже низькі стандарти етичної поведінки. Тому я роблю ще додаткову пропозицію, не тільки зробити, щоб вони там лише 2 роки були, а також, щоб через рік кожен парламентар проходив обов'язковий автоматичний процес громадського аудиту, який проводять саме його виборці, і саме вони роблять рейтинг того, чи вони одобрюють його діяльність за цей рік, чи ні. Якщо він не досягає 50%, чи що там, то тоді теж скасовується його депутатський мандат. От тоді вони будуть 10 разів думати перед тим, як щось робити непопулярне, щось таке, що не подобається виборцям. Вони будуть замість олігархів, будуть змушені вже слухати виборців. Чому? Тому що їм хочеться бути у владі, їм хочеться бути парламентарем. Їм це звичайні людські, якби, наміри і бажання, і в Америці вони враховані, а в Україні вони не враховані. В Америці так, це кар'єризм. Так, ці люди хочуть політикою займатися все своє життя. Хочеш займатися все своє життя політикою? Тоді тобі треба через плече озиратися на своїх виборців і намагатися зробити так, як хочуть вони. Саме тому, наприклад, сенатор Маккейн так багато часу в Аризоні проводив. Така в нього була дуже, якби, насичений розклад роботи. Це треба зробити. Якщо ми цього не зробимо, як суспільство, як країна, то недостатньо президентства Зеленського і навіть призначення на керівні ключові посади людей, які розділяють його погляди. Цього
недостатньо для економічних і політичних змін в країні. Парламент – це саме високе буде гальмо в законодавчій сфері, а в виконавчій сфері саме величезне гальмо будь-яких ініціатив здорових будуть правоохоронні органи, так звані СБУ та МВС. І оце майбутній президент повинен розуміти, люди повинні розуміти. Я чисто вам розкладу пріоритети, на що зараз саме головне. Не треба переживати, чи буде Зеленський президентом, чи ні. Президентом він буде. Він буде. Можете тиснути мене обличчям після виборів, якщо я не правий. Я впевнений в своїй правоті. Правоті і якби в реальності свого прогнозу. Зеленського буде обрано. Обере він ключових людей, створить команду, але проблема зараз переноситься не на це, а на парламент, на що є ще півроку, і на правоохоронні органи, які, до речі, теж СБУ залежить від Зеленського. Якщо він поставить очільника СБУ колишнього, з радянських часів, ті, хто там був вже, бо вони повинні щось розумітися, то тоді реформація СБУ не відбудеться. Відбудеться, і це буде одна з головних помилок Зеленського. Це, мабуть, треба було в іншому етері про це розказувати, щоб його команда це почула, бо тут в цьому довгому етері вони навряд чи це знайдуть. Ну, це буде величезна помилка, бо не буде реформації СБУ і не буде, ну, крім там вивізки поміняти чи ще щось, і не буде, бо саме СБУ здатньо здолати корупцію, хто це не розуміє. Ніякий назв, оці всі ці діла, нічого, це вони, тільки СБУ має достатньо ресурсу і можливості, щоб здолати корупцію. І не відбудеться, якщо реформи, а її не відбудеться, якщо якісь смішки там будуть, ще хтось, якийсь колишній, хто вже керував, вони всю цю тему знають, вони всю цю тему продовжують, все, і на цьому все закінчиться. Треба абсолютно нова людина. Людина, яка нічого не знає, а тільки знає, як воно повинно бути, але нічого не знає, як воно відбувається. І оце тоді буде реформа. О. А МВС? МВС у нас взагалі проблема, бо це не є сфера якби роботи президента. МВС у нас залежить від того, кого Зеленський поставить прем'єр-міністром, висуне, да, і кого затвердить парламент України, який, нагадую, буде теж дуже сильним гальмом на тому, щоб впроваджувати будь-які серйозні зміни в країні. Так, не знаю, скільки в мене залишилося батарейки. Почав я з повною зарядку, вже пройшли ми 20% і 10%. Тобто, будь-який момент все може припинитися. Якщо ж я зараз відключу наушник і підключу, ну, тоді мене буде не так багато чутно. Ну, може ви хочете... Борис Рустам, ти був правий, мене чуть за нього не заблокував. Я вибачився перед Зеленським, в мене змінилося. Ну, пан Борис Верченко, що відбулося? Весь бруд і вся пропаганда, ну вони ж мають вплив на мозок людей. Якщо я буду бачити навколо себе бруд весь час, то я сам стану брудним. Я звикну до того, що це є нормальне явище, розумієте? Я дякую Богу, що я знаходжусь в Сполучених Штатах Америки. Я дякую Богу, що я оточений дуже світлими, порядними людьми. І я оточений здоровим глуздом. І хоча йде сильний наступ тут соціалістів, да, оцих популістів, але достатньо здорового глузду, як у населення, так і у багатьох політиків, щоб цьому протидіяти. Я все розвертається перед моїми очами, я все це бачу. І я пишаюсь бути частиною цього процесу. І це мені допомагає залишати мій розум і очі прозорими, світлими, чистими. І мені легше розібратися, ніж багатьом з вас. Бо ви оточуєте.